За сестрою. Повість з козацької старини. Розділ 1. На правому березі ріки Самари, яких 10 миль від Дніпра, лежало українське село Спасівка. Даремно шукав би хто його в теперішню пору. Воно пропало, зруйноване, поросле травою, як багато-багато інших тогочасних українських сіл. Спасівка не відрізнялася своєю долею від інших посестриць. Так само була схожа своїм зверхнім виглядом на інші села, такі самі хати з дерева та глини, вкриті соломою або очеретом. Хати стояли рядком віконцями на південь, оточені огородами та садками. Посередині села велика площа Майдан, на якій стояла невеличка дерев'яна церква, а побіч неї вбоге попівство. Не було тут видно зверху ніякої заможності. Кожен клав таку хатку, щоб легше перед стужею та спекою захиститися, а більш нічого. Ніхто й не думав витрачатися на будову гарних домів з хоромами, бо ніхто не знав, що завтра станеться, чи його праця відразу не спопеліє. То були страшні часи татарських набігів на Україну. У тих часах вибрали люди під свої оселі такі місця, які, на їх думку, давали б найпевніший захист перед ворогом, та в яких можна б знайти найвигідніші умови до життя. Отож недалеко від води або над водою, а відтак близько коло лісу або очерету, де б на випадок татарського набігу найнебезпечніше було сховатися, або звідки можна було легко втекти від поганської неволі. Спасівку забудували саме на цьому місці тому, що тут ріс цілий терновий гай, та й до Дніпра не було далеко, де росли великі ліси, звідки можна було набирати достатком дерева. Першою роботою спасівчан, що тут оселилися, було прорубати серед тернового гайка круті стежки та покопати схованки для своїх достатків на випадок татарської навали. Розділивши відтак землю на оселі, вони обставились густим дубовим частоколом. Ця праця тривала кілька років, поки були хати готові і село зажило як слід. Спасівчани зайшли сюди за Дніпра також після татарського погрому, а тому, що зупинились на тому місці на самого Спаса, тож і прозвали своє село Спасівкою. У той час, як починається наше оповідання, Спасівка була вже старим селом. Вказували на це старі зеленим мохом порослі стріхи, утоптані вулиці, стара церковця і чималий цвинтар з дерев'яними почорнілими від старості, похиленими хрестами. А далі навкруги частоколу повиростало чимале терня, з чого спасівчани дуже раділи, бо це також спиняло доступ до села не менш частоколу. Лише дві були на протилежних кінцях прогалини, зачинені воротами. Спасівчани жили тут, наче по якій фортеці. Походячи з козацького роду, вони розуміли вагу небезпеки і були настільки обережними, що на кожну ніч ставили по черзі сторожів коло обох воріт. До того ще вони умовились з сусідніми селами, що по кожному були напоготові бочки зі смолою, які на випадок татарського набігу треба було запалити, аби тим способом повідомити інших про небезпеку. Такий лад завів у селі старий досвідчений козак, котрий прийшов сюди з першими поселенцями. Та хоча старий Охрім уже давно лежав у сирій землі, то спасівчани придержувались тих звичаїв і далі. Та якось спасівчанам до тої хвилі жилось безпечно. Чи Спасівка не лежала на шляху татарському, чи з якої причини досить, що дотепер нічого її не тривожило. Спасівчани жили безпечно, орали землю, годували товар і кохали пасіки, славні на цілу Задніпрянщину, та позаводили гарні сади. У Спасівці жив славний козацький рід Судаків. Вони славились тим, що не було між ними ні одного, який би не бував на січі між низовим товариством. З цього виходило, що їх було мало. Багато з них полягло головами в битвах, багато пішло в неволю, а жіноцтво переходило до інших родів. Тому то ці, що остались живими, багатіли на ціле село, і через те були у всіх у великій пошані.
Рідня Судаків під той час складалася з старого діда Андрія, який 70 років віку, його сина Степана, його жінки Палашки, 2 синів Петра і Павла та дочки Ганни. А властиво Петра тоді вже не було дома, на Запорожжя пішов. Другому синові Павлові було 15, а дочці Ганні 13 літ. Поки діти були молодшими, цілим господарством клопоталися Степан з жінкою. Дід Андрій пильнував пасіки, доглядав хати і дітей. Вважав своїм обов'язком привчити Павлуся до лицарського ремесла, вчив його їздити на коні, кидати списом та арканом, стріляти з рушниці та з лука і орудувати шаблею. В інших хвилях оповідав йому про Запоріжжя, про козаків, їхні звичаї та про всі походи й пригоди свого життя. Діти слухали залюбки оповідання дідуся, а Павлусові снилися відтак битви з Татарвою, степ широкий, і він мріяв усе про те, коли він підросте та стане славним козаком. Павлусь і Ганна любилися дуже між собою. Він її вчив потай від діда тих усіх штук, яких навчився від дідуся, бо дідусь усе говорив, що це не жіноче, а козацьке діло. Від цих оповідань вироблялася у Павлуся завзята козацька вдача. А в такій молодечім пориві зробив він не одно таке, за що хотіли його батьки покарати. Тоді він утікав або до діда в пасіку, або в тернину, звідки не вийшов би був ні за що в світі, хоч не раз був дуже голодний. Тоді вже Ганна просила за нього, вже так просила, так плакала, поки не випросила вибачення. Тоді бігла в тернину. Вона одна знала, де Павлусь ховався, і сповіщала йому добру новину. Верталися разом додому веселі і щасливі. Батько, звичайно, в таким випадку погрожував Павлусеві пальцем, а до Ганни промовляв: «Козир, дівка, тебе б й в посли слати». З цього завелась між дітьми така любов, що одне без одного жити не могло. І, здається, не було нічого такого, чого б Павлусь для Гані не зробив. Було це одної літньої неділі в місяці червні. Люди поприходили ополудні з церкви. На дворі стояла гарна погода. Пообідавши, розійшлися спочивати. Старі полягали в холодку під деревиною, жінки поралися з посудою, молодь проходжалась по майдані. Так тривало, поки не задзвонили до вечірні. Тоді все, що могло ходити, пішло до церкви, яка не могла всіх вмістити. Тож, хто прийшов пізніше, ставав або сідав під церквою. Парубки пішли під дзвіницю, а дівчата ставали гуртками по другому боці. По вечірні розбрелися всі по майдані. Старі люди посідали на призьбах під хатами або таки на траві. Недалеко церкви сиділи старші жінки, балакаючи. Дітвора ганялась по майдані, а парубки, зсунувши бадьору шапки на одне вухо, проходжувались повагом по вулицях, поглядаючи за дівчатами, що теж віддалік зібралися і ладились заводити вулицею. Як тільки сонце перестало пекти, взялися дівчата за руки і стали співати пісень. До них наблизилися парубки і стали собі ж підтягати. Пісня привабила й старих людей. Вони теж оточили молодих, придивляючись до їх забави, хоч це була така звичайна річ в українському селі, яка кожного літа в неділю або свято повторялася. Віддалік від того гуртка те саме робило молодше покоління з пасівки. Діти-підлітки, хлоп'ята й дівчата, а все те в святкових строях, вмите та вичесане, заквітчене і прибране, любо було глянути. Навіть панотець Амврозій не видержав, а вийшов з попадею та дочкою на майдан подивитися на вулицю та послухати пісень. Над самим вечором перегнали скотарі товар з пасовиська. Знову новий образок. Скотарі вигукували і заганяли товар у ворота. Поважні корови та воли, гойдаючи головами, йшли поволі до своїх загород. Вівці мекали, тиснулись в гурток, а коні розбігалися по майдані та скубали траву. Корови не обминали вулиці, а йшли в саму середину між дівчат. Зчинився великий крик і сміхи, усе розбрелось. Дід Андрій сидів з сусідом Панасом на призьбі. Покурюючи люльки, розмовляли про господарство. «Цього року, мабуть, урожай буде», – каже Панас.
Дай, Господи, коли б лише в злу годину не вимовити. Ходив я сьогодні вранці у царину, аж душа радіє, таке все повиростало. Коли б хоч сарани не було, от ти не говори, хай свята покрова заступить, сказав Панас і перехрестився. Та я собі цього не бажаю, але всіляко буває. В цій хвилі надбіг гурток малих хлопців, що гнали за дівчатами-ровесницями, та вигукували, сміючись: «Мурашки, ховайте подушки, татари йдуть! Не викликай чорта з пекла!» – гукнув дід Андрій. Та хлопці на це не зважали, а гонили далі. Один хлопець піймав Ганю за плече та так сіпнув, що дівчина впала на землю. В цій хвилі прискочив до нього Павлусь і піймав за в'язи. «Як ти смієш? Це моя сестра!» Цей обернувся і схватив Павлуся теж. Стали борюкатися. Павлусів супротивник був старший і дужчий. Він ухопив Павлуся впоперек і тиснув цупко руками. Оба червоні, мов буряки, стали змагатися. Зараз обступили їх інші і придивлялися, хто кого переможе, хоч усім здавалося, що Павлусь не дасть ради. Та воно не так сталося. Павлусь підніс вгору свого супротивника, та як лише цей відстав від землі, розмахнув ним і кинув на землю. Там тому стало соромно, і, лежачи ще, став Павлуся бити кулаками. «Гов, півні!» – гукнув якийсь парубок і вмить розірвав воюючих. «Досить з вас, оба ви, браві козаки, будете!» Хлопців наче б водою оббіляв. «Не зачіпай Гані!» – говорив Павлусь. «Ніхто не сміє її торкнути, а то поб'ю. Хіба ж вона мальована? Чого лізе до гурту? Таке, не чіпай мене!» «Павлусю, ходи сюди!» – кликнув дід Андрій. «Воно гарно, що ти за сестрою так обстоюєш. Та бач, він це не навмисне, а випадково. Ну досить, спати час». І всі стали розходитися додому. Тепер залунала пісня по цілому селу між хатами. Нікому не хотілося розставатися з таким напрочуд гарним вечором. Гомін став стихати, де-де замекала в клуні вівця, від степу долітали голоси дикої птиці. Дід Андрій, повечерявши з сім'єю, сидів ще довгенько на призьбі, покурюючи люльку. Він дивився на зорі, міркуючи, яка буде погода. Наставав час сінокосів, і треба було людям погоди. Відтак зняв шапку і став півголосом молитися. Посеред молитви відчув якийсь внутрішній неспокій, наче б чого злякався. Відмовляючи акафіста, якого знав на пам'ять, він пішов поглянути, чи вартовий біля воріт не спить. Вартовий, загорнувшись кожухом, походжав з рушницею біля воріт, муркотячи якусь пісню під носом. «Співаєш, Филимоне?» – заговорив дід здалеку. Він знав, що наближатися до сторожа не можна. «Не співаю, а підспівую, бо дуже мене сон бере, аби часом не заснути». «А не чути нічого? А хіба що? Тихо, як у вусі. Що б воно таке мало бути чутно? Мені чогось страшно, наче б де-небудь недалечко вовкулака блукав. Ет, який там вовкулака? Вам би, діду, спати пора». «Здоров будь, Филимоне!» «Здорові, діду!» Дід Андрій завернув у село, розпочинаючи акафіста далі від того кондака, на яким зупинився, розмовляючи з козаком. Йому було соромно самого себе, що без причини боїться. Вже не йшов на другі ворота, а прямував до хати. У цій хвилі пролетів над сивою головою діда лилик і легенько зачепив його по голові крилом. А може, лише вітрець від крила повіяв. Та від цього дід аж набік відскочив. «Господи, що мені сталося?» – заговорив сам до себе. «Хіба ж мені вже смерть у вічі заглянула? Чого я так лякаюся? Не в такій небезпеці бував, та не боявся. А ось і лилик настрашив. Тьху на тебе! Господи, спаси, помилуй!» Старий зайшов у хату. Вже всі спали. В хаті було душно, дід не зачинив дверей і ліг на лаві. Серед тихої ночі залунав церковний дзвін на тривогу. Дід Андрій, який щойно задрімав, схопився перший і поглянув у віконце. Вдарила заграва з другого боку майдану. Значить, пожежа. «Ану, дітки, вставайте!» – гукав дід. «В селі пожежа!»
Усі посхоплювалися. Дід вибіг на двір. Тут уже гамір, крики. Він розглянувся. Пожежа розгорілася на всіх 4 сторонах села. Дід зміркував відразу, що це не випадок, а підпал. Це неодмінно татари. Він скочив у хату і схопив довгий спис у руку. «Степане, зброю бери, в селі татари!» Діти стали плакати, а дід вибіг прожогом з хати. На дворі стало ясно від пожежі. Ціле село прокинулось. Люди з криком, галасом та зойком стали рятувати свою мізерію. Виганяли товар зі стайні та виносили з хат свої пожитки. Про рятунок палаючих хат не було що й думати. Не було чим гасити, а солом'яні покрівлі, висушені від сонця, займалися одна по одній. У селі стало мов у пеклі. Товар ревів, вівці мекали та завертали до горючих повіток, коні бігали, мов скажені по майдані, та перевертали людей, налякані птиці кружляли навколо полум'я. Діти плакали, жінки голосили, козаки кликали один одного, та ніхто нікого не слухав. Кожен робив, як знав, а дехто таки не знав, що йому робити, і стояв без діла. Але татари не показувалися. У таку скрутну хвилю люди лише знають виносити з хати, що під руку попаде, а більше нічого. Судаки найскоріше повставали, та ще не встигли повиносити всього добра з хати та комори. Овихалися всі, аж попріли. «Аллах! Аллах!» залунало з обох боків, де були ворота. Цей крик був такий могутній і дикий, що приглушив усі крики та зойки в селі. Та не те, що приглушив, але від того чортового крику усе в селі притихло. Лише тріскіт горючих хат та ляскіт падаючих покрівель і стель було чути. Все ніби зачароване замовкло. Навіть товар занімів. Кожний стояв, мов закам'янілий, і не знав, що робити. «Зброю бери, чого став?» – гукнув якийсь голос. І знову всі заворушилися, як мурашки. Кожний хапав, що під руку попало, і ладився до оборони. У цій хвилі з обох боків на майдан сунулась чорна валка, збита в купу. Здавалося, що якась чорна, як ніч, хмара впала на землю і суне лавою з двох боків у село. А з тої хмари безупину лунав чортячий крик «Аллах! Аллах!». Почулось декілька вистрілів з рушниць, та це їх не спинило. Татари вже були на майдані, тепер можна їх було при світлі пожежі розпізнати. Вони розбіглися і стали ловити людей. Дехто був так наляканий, що давав себе без опору в'язати. Деякі стали оборонятися, хто чим міг. Дід Андрій зі Степаном стали зі списом в руках перед хатою, яка ще не зайнялася. За ними на призьбі сиділи налякані діти, притулившись одне до одного. Палашка поралась ще в хаті. Павлусеві приходило на думку забрати Ганю, скочити в город та сховатися в бур'яні. Та йому здавалося, що за плечима тата та діда безпечніше. Дрижачи зі страху, він голубив і заспокоював сестру. Який татарин розігнався до них, висовувався довгий спис, наче б гадючий язик, і татарин злітав з коня. Перед ними лежало вже декілька татарських трупів, та в цій хвилі, наче б шулікана курча, впав татарський аркан на голову Степана і повалив його на землю. Дід Андрій нахилився розмотати сина, та в тій хвилі татарська шабля розчерепила йому голову. Оборона пропала, діти закричали в один голос і задерев'яніли. Татари позлазили з коней і зв'язали Степана. Один вхопив налякану на смерть дівчину, за нею вчепився з усієї сили Павлусь, татарин тягнув обох. Павлусь у розпуці схватив татарина зубами за руку і вкусив так, що той аж засичав з болю. Він пустив Ганю і вдарив з усієї сили Павлуся кулаком по голові. Павлусь втратив пам'ять і впав на землю. Ганя кинулась прожгом у хату. Другий татарин піймав її за довгу косу і став тягнути до себе. Тепер стала на порозі Палашка. В одній спідниці простоволоса виглядала страшно. Очі налились кров'ю з лютості та розпуки, в руках держала сокиру. Поки татарин зв'язував Ганю, Палашка кинулась, мов ранена левиця, і розрубала йому голову. Відтак скочила перед дитину і, закриваючи її своїм тілом, рубала сокирою на всі боки. Татари не радо вбивали жінок. То була для них найкраща добича, коли піймали жінку. Один зайшов збоку і піймав Палашку в обійми, другий вирвав сокиру з її рук.
Тоді Палашка стала оборонятися кулаками, мов довгнями і зубами. Не могли її подолати, бо коли побачила, як її Ганю таки взяв татарин на руки і поніс зомлілу, вона, мов несамовита, кусала і била кулаками та розкидала татар, мов околоти. Не було іншої ради. Татарин добув ножа і вдарив її в груди, в саме серце. Кров жбухнула далеко. Палашка застогнала і повалилася мертва. В цій хвилі відкрив Павлусь очі і побачив труп матері. Тепер уже нікому його боронити, і він проліз поза хату і сховався в бур'яні. Звідси міг бачити все те, що тоді діялося. Небагато було таких, що оборонялися. Татари порізали або пов'язали тих, що були на Майдані, а тепер ганяли за дівчатами, ловили їх, в'язали в одно місце коло церкви. Деякі кинулися зганяти товар, ловити коней та грабувати. Павлусь бачив, як пан отця витяг татарин за бороду і таки під церквою відрубав його сиву голову. Попадю, що рвались до чоловіка, вбили теж. Попівну, зв'язану, повели до гурту. Татари стали витягати козацькі вози, запрягати пійманих волів та вантажити награбоване добро. Вони раділи, мов чорти. Добича була добра, бо Спасівка була селом дуже багатим. Татари розбивали сокирами скрині, витягали гроші та ліпшу одежу, а все інше кидали у вогонь. Павлусь дивився на те все наляканими очима. Йому здавалося, що це якийсь страшний сон, з якого не може прокинутися. Наслухавшись не раз під ніч оповідання дідуся про татар, він бачив інколи такі сни. Тоді плакав, здригаючись, поки його хто не розбудив. Тепер ніхто його не розбудить. Йому ще шуміло в голові від татарського удару, голова боліла. Він знав, що це не сон, а все ж таки не зміг зрушити з місця, так задерев'янів увесь. З того удубіння прокинувся від плачу полонених людей, що стояли купою під церквою. Церкви татари не підпалювали, аж поки не повиносили все дочисте, а хата займалася одна за другою, і було ясно, мов удень. Лише мала частина спасівчан змогла втекти у тернину і сховатися. Про тернину згадав і Павлусь, та йому треба було бігти майданом, а там повно татарви, певно піймають. Він хотів бодай побачити Ганю, та її не міг помітити між бранцями. Пробудилося в ньому почуття самоохорони. Втекти куди-небудь з цього пекла, відзивалось йому в душі, та він не мав сили зрушити з місця. Його наче приковано до того пекельного образу, який бачив. Татари увихались, мов чорти по селі. Їх стіжкуваті шапки і догори вовною обернені кожухи надавали їм такого страшного вигляду, що, дивлячись на них, кров замерзала в жилах. Павлусь не раз бачив татар, та вони були крамарі, які заходили в село. Він не раз сміявся з них, прозивав їх з іншими ровесниками, скубав за кожух і не раз і грудками за ними кидав. То були люди спокійні, а притім смішні. Тепер не те. Ці татари, хоч і похожі на тамтих крамарів, такі страшні тепер при своїй розбишацькій роботі, а село все ще палахкотіло і присвічувало їм. Раптом помітив Павлусь, що татари, виловивши або перебивши людей на майдані та між хатами, пішли поза хати шукати по бур'янах тих, що сховалися. Знов розпачливий крик пійманих дітей, яких несли татари, мов баранів, докупи на майдан. Павлусь стрепенувся і, нишком вибираючи такі місця, де не світилося, побіг прямо до частоколу. Тут знову бур'ян. Кропива обпікала йому руки та лице, але він на те не зважав. Оглядаючись на всі сторони, він видряпався на частокіл. На другім боці частоколу густе терня, а за ним стоїть татарин на сторожі і пильно розглядається. Павлусь відразу зсунувся з частоколу в бур'ян. Коли оглянувся, побачив, як біля їх хати нишпорив татарин, розгортаючи ногою бур'ян. Тепер Павлусь був би, певно, попав у татарські руки. І звідсіля треба було тікати. Поганці й сюди прийдуть. Павлусь став розгортати бур'ян і втікати попід частокіл. Від часу до часу підводив голову і розглядав, чи за ним хто не стежить. Так дійшов аж до воріт, і тут мусив втратити всю надію на втечу.
Біля воріт крутилися татари, піші й кінні. Вони щось розмовляли між собою, чого Павлусь не розумів. При воротах стояли осідлені коні, поприпинені до частоколу. Павлусь підкрався під самі ворота і сховався в гущині дикого буску. У нього сильно било серце. Ціла увага звернена була на те, щоби відопняти коня, сісти і непомітно втекти. Та це видалось йому неможливим. Татарам і не снилось відступати від коней. У тій хвилі захвилювало на майдані. Роздалися татарські крики, наче б за кимсь гнались. Павлусь розхилив галуздя буску і придивлявся. Крики наближалися саме до цих воріт, де був Павлусь. Він побачив, як кілька волів зі страшним ревом і задертими вгору хвостами гнались по майдані в бік воріт, розбиваючи всіх по дорозі. Павлусь таке вже не раз бачив влітку на степу, де паслися воли. Саме тоді, коли муха дуже тяла, рогатий товар бісився, зривався і втікав у село. Тоді ніяка сила не годна було його спинити. Та тепер не було ні спеки, ні мух. Отже, від чого воно таке сталося? Невже ж вони налякались чогось, щось їх сполошило, і тепер летять, мов несамовиті? Справді вони посатаніли. Вони рвонули у ворота. Татари, що тут стояли, хотіли їх спинити. Воли заревли глухо, вдарили на татар, мов тараном, і кинули їх під ноги. Кілька наляканих коней зірвалися з припон і погнались в степ. Остався лише один кінь, осідланий, що стояв збоку. Він теж налякався, але не міг зірвати вуздечки, і хоч став дуба, залишився на припоні, а воли пробігли біля нього. Цю хвилю використав Павлусь. Він виліз з куща, відв'язав вуздечку, заспокоїв коня, закинув поводи на шию і видряпався на сідло. Кінь, почувши людину коло себе, заспокоївся. Тепер Павлусь усівся на сідлі і рушив щосили з місця в степ. Татари, яких воли порозганяли, не помітили цього. Зате один дозорець татарин, що стояв за частоколом та вступився на час волам з дороги, побачив утікаючого Павлуся. Хлопець був у білій свитині і відрізнявся від чорного сідла. Татарин здогадався, що це хтось з бранців, і пустився наздоганяти. На щастя, кінь у Павлуся був швидкий, а сам хлопець не важив йому стільки, що дорослий татарин. Поганець зміркував, що бранець втече. Він узяв за плече лук та став у нього націлюватись. Павлусь почув, як стріли свистіли йому понад голову. Від цього кінь налякався і став гнатись, мов вихор. Хлопець не міг досягнути своїми ногами стремен, і вони били коня по ногах. Під час такої шаленої їзди міг він легко злетіти з коня, мов пір'ячко, тому схилився і держався обіруч його гриви. Він уже був певний, що татарин його не догонить, та раптом щось у нього заболіло за лівою лопаткою, наче б ножем різнув. Хлопець помацав рукою, з-за плеча звисала стріла, що зачепилась за лізцем за жупан. Павлусь почув, як щось тепле пливло йому по спині, і дуже цього налякався, але чутно було, як тупіт погоні втихав. Надворі стало на світ заноситися, коли Павлусь опинився над рікою Самарою. Не чуючи за собою погоні, стримав коня. Через ріку пустився кінь у плав. Павлусь чув від дідуся не раз, що особливо татарський кінь уміє по-майстерному плавати, і не боявся ані трохи, що кінь утопиться. Кінь форкнув, підгулькуючи вгору, поки не доплив до другого берега. Тут видряпався на сухе і так сильно струснув собою, що трохи хлопця з себе не скинув. Настав ясний день. Павлусеві здавалося, що йому тепер більш небезпечно, ніж уночі. Тепер його з усіх боків видно. Татарва снується по степу, його побачать і тоді піймають. Його огорнув страх. У його уяві татарва була такою силою, що її ніхто не переможе. Дідусь розказував йому, як козаки били татар. Та ось він бачив, як татарви нічого не стримало, і дідусь, і багато інших дужих козаків полягли. І він знову став тікати, хоч сам не знав куди і до кого, аби лише далі від цього страшного пекла, в якому він недавно був. Він в'їхав у широкий степ. Розділ 2. Що це?
степ, про який у піснях співають. Уявіть себе малим, дуже малим чоловіком, отак на палець завбільшки. Уявіть собі, що вас, того маленького чоловіка, поставили на широкій рівній оболоні, на якій зрідка стоять порослі травою старі мурашники. Оболонь вкрита травою, що вам сягає до пояса. Між травою квіти аж хапають за очі своїми кольорами. А гляньте довкола себе, ніде краю не видно. Обрій неба, наче вижолоблена півкуля, кругом вас далеко спочиває на землі. Ніде ні лісу, ні гори, лише мурашники видно. А поїдете 10 миль в який-небудь бік, те саме, ні краю, ні берега. Це степ, український степ зі своїми високими могилами. Це одинокі дороговкази для людей, що туди заблукають. Деякі могили називаються своїми іменнями, а про деякі ніхто не знає ні імені їх, ні звідкіля вони взялись. Ось над одною з менших річок, які вливаються в Самару, стоїть висока могила. Її прозвали Свиридовою. Ніхто не знав, чому вона так зветься, і ніхто не наполягав на тому, щоб її назвати інакше. Але всі старші козаки знали, де стоїть Свиридова могила, і кожний до неї потрапив, хоч би і вночі. Тому-то частенько козаки умовлялися збиратися на Свиридову могилу, як на місце, де можуть напевно з'їхатися. Тут і річка під боком, де можна коня напоїти, і трава тут краща для випасу, і кущі над річкою, де при нагоді сховатися можна. Ось і тепер спить під Свиридовою могилою козак. А лише на світ Божий занеслося, озвалась степова звірина. Ціле степове царство прокинулось і загомоніло на свій лад. Від цього гамору козак прокинувся, сів на своєму кожусі, де спав, протер очі і перехрестився. В одну мить став на ноги і почав розглядатись. На заході побачив широку заграву. Козак став придивлятися та хитати головою. Що за мана? Вчора в цім боці заходило сонце, а сьогодні сходить. Хіба ж воно вертається? Козак швидко поліз на могилу і відразу зрозумів усе, здогадався, що це якась велика пожежа. Це вже, певно, поганці десь бенкетують. Господи, спаси хрещений народ! Промовляючи голосну молитву, пішов до ріки вмитися. Його вороний кінь, що пасся недалеко на припоні, як побачив свого господаря, заіржав весело, наче б хотів його з дниною привітати. «Здоров будь, товаришу! Гаразд ночував?» – заговорив козак серед молитви. Не перестаючи молитися, козак почав умивати водою свою поголену голову. Відтак вийняв із-за пояса малий гребінчик і скалку дзеркальця та став причісувати свій чорний довгий оселедець і закручувати його за вухо. Так само розчесав вуса і пригладив їх складно по-запорозьки вниз. Семен Непорадний, він так звався, був кремезний козак літ 30. Одягнений був у широчезні, як море, червоні штани, які підперізував широким шовковим поясом. На ногах добрі шкапові чоботи. Сорочка була подерта і замащена, та на грудях широко розхристана, звідки визирали широкі косматі та на сонці засмаглі груди. Миючись, засукав рукави поза лікті і показав жилаві руки з п'ястуками, мов довбеньки. Непорадний на січі мав славу неабиякого силача, згнав залізні штаби, а коня підіймав поперед себе, мов барана. Незважаючи на Семенову лицарську силу, його прозвали на січі Непорадним за те, що в якійсь стрічі з татарином не вмів собі дати ради, аж поки товариші йому не допомогли. Та він цим ані трохи не переймався. На січі не питали нікого, як зветься, там зараз давали кожному імення, з яким не розлучався вже до смерті. Хоч би як козака негарно назвати, він цього не соромиться. Козаки говорили: «Не імення тебе красить, а ти його краси». Найбільш чванився козак тим, коли на ділі довів, що він не є таким, яким його при першій нагоді прозвали. Причепуривши як слід свого чуба і вуса, Непорадний набрав в боклах води і поніс коня напувати. Кінь пив воду, любуючись нею,
а відтак торкав лобом свого господаря в плече, наче б йому дякував. Тепер козак взявся варити снідання, вирубав між корчами над рікою 3 колики і заструмив їх в землю так, що верхом вони сходилися. До цього вершка між коликами прив'язав мідяний казанок, до якого всипав з мішка крупи. Опісля наляв води і назбирав сухого бадилля на підпал. З-за пояса вийняв кресало та губку, напоєну порохом, і викресав вогню. Запалену губку заклав у віхоть сухої трави і став нею махати, поки не загорілась. Тепер розвів ватру, що своїми жовтими язиками облизувала казанок з усіх боків. Вогонь палахкотів весело, бризкаючи іскорками на всі боки. Непорадний любувався вогнем. Йому ще вчора хотілося розкласти ватру, бо комарі страх як кусали, та не зробив цього через татар. Тепер їх повно вештається по степу, а вогонь видно здалека. Тож ліпше волів терпіти від комарів, ніж виставляти себе на небезпеку. От поки зварю кашу, то товариші не біжать, думав собі Непорадний. Та чий же вистачить цього добра на 5 ротів? Непорадний вийняв тепер люльку та гаманець з тютюном і став набивати. Поклав відтак вуглика і став пихкати, поправляючи ціпком ватру, в яку з любов'ю вдивлявся. В тій хвилі його вороний форкнув 2 рази, підвів голову і настовбурчив вуха, якими став стригти. Козак уже стояв на ногах, кінь оглядався на господаря і повертав голову в той бік, де саме нині рано видно було пожежу. Непорадний підбіг до свого логовиська, вхопив рушницю і став на могилі. Тепер почув, як земля додніла під кінськими копитами, і в одному місці захвилювала трава. Раптом у траві щось забіліло. Козак побачив мале хлоп'я в білій свитині на чорному татарському коні. Воно держалося обіруч гриви, а кінь мчав прямо до могили. Прийшовши до річки, кінь одним скоком уже був на другім боці. Такого потрясіння не витримав хлопчина і впав з коня в траву по цім березі. Кінь побіг прямо до вороного і стали обнюхуватися, наче б старі знайомі віталися. Хлоп'я лежало зомліле догори спиною на траві. Це був Павлусь, з плечей у нього текла кров. Непорадний приніс в боклагу води, роздягнув хлопця зі свитини і сорочки і став промивати рану. Нарвав відтак листків, приклав, віддер шматок свого пояса і обв'язав цупку. Відтак узяв хлопця наперед себе і заніс на свою лежанку та вкрив кожухом. Павлусь лежав з заплющеними очима і важко дихав. У його було лице бліде, як у трупа. Від того, що він бачив цієї ночі і що пережив, можна й розум втратити, не то що. Непорадний догадувався, що бідне хлоп'я втекло з татарських лабет, та цікавий був дещо від нього довідатися. Козак відкрив хлопцеві рота, наляв йому туди трохи горілки своєї пляшки та став нею натирати виски. Хлопець скривився, а відтак відкрив очі. Зразу не тямив, що з ним робиться, та згодом опритомнів. Побачивши над собою козака з люлькою в зубах, не знав, що й гадати про це, чи це наяву, чи, може, йому так сниться. «Скажіть, дядечку, – каже Павлусь слабим голосом, – що зі мною? Чи я ще живу?» «Живеш, небоже, і здоров будеш. Та звідкіля?» «Зі Спасівки. Татарва розграбила, спалила, людей вимордувала. Мою маму, тата і діда вбили, сестру взяли». Хлопець скривився на плач і став дрижати, мов у пропасниці. «На тобі, хлопче, глоток горілки, заспокойся, засни, все гаразд буде. Біля мене ти безпечний». Павлусь послухав і перестав дрижати. «Багато було поганців?» «Багато, дядечку, ціла хмара. Вони підпалили село з 4 кінців, люди вийшли з хат, вони тоді ловили. Страшно було, ой страшно, сестру Ганну взяли». І хлопець знову став дрижати і плакати. «Нерозумний я чиню», – подумав Непорадний. «Я його лише дратую цими питаннями, а воно знеможене, слабе. Хай спочине, то відтак згодом про все дізнаюся». «Еге ж, хлопче, козакові соромно плакати. Ось що, виростеш, козаком станеш,
тоді і засоромишся. Ти заспокойся, проспись. Кажу тобі, ти в мене безпечний, як у Бога за пазухою. Не я сам тут, інші прийдуть, буде нас більше, безпечніше. Цить же. Непорадний став своїми грубими руками загортати хлопця кожухом з усіх боків. Павлусь знов заспокоївся і став засипати. Непорадний підвівся потихеньку з землі і пішов до ватри. Каша вже кипіла. Він помішав її і вкинув у казанок добрий шматок сала. Він задумався, то ж саме тоді, як він ось тут спав, татарва різала народ хрещений. Боже, Боже, як воно буває на світі, одному добре, весело, а другому біда та смерть. Тепер згадав непорадний про Павлусевого коня. Кінь стояв біля вороного і хрупав траву. Непорадний припняв його і зняв сідло. Хоч який був сильний непорадний, воно видалось йому важким. Він став його обмацувати та й усміхнувся. Далебі червінці, ой, таляри, ну дав Бог сироті долю, доброго коня собі вибрав, ото поганець награбував, а як поховав штудерно. Я бачу, що в татар вартніше сідло, ніж сам кінь з татарином. Заніс сідло до своєї лежанки і поклав біля Павлуся, що тепер спав, аж хропів. Та коли б хоч татарин не надумав гнатись за ним, зі своїми побратимами, поки мої над'їдуть, ну то що ж, не дам себе так ні за що в каші з'їсти. Згадав про кашу і подався туди. Вороний знову зафоркав на тривогу. Кінь Павлуся рвонув з місця, та міцна припона не пустила, і він зупинився. Непорадний заспокоївся, бо Вороний обернувся головою до сходу сонця. Значить, не туди, звідки татар сподівався. Непорадний був уже на могилі з рушницею і побачив гурток козаків, що звідти над'їхали. «Пугу! Пугу!» – гукнули козаки, побачивши Семена. Семен не відгукнувся, щоб не збудити хлопця. «Це ти, Семене? Чому не відгукнешся?» Непорадний збіг з могили і подався до них. «Тихше, братіки, тихше, дитину мені збудите». «Ого! А ти звідки взяв дитину? Чи ти її вродив, чи Свиридова могила?» «Та ви не глузуйте з мене, я правду кажу. Сьогодні раненько над'їхало до мене поранене хлоп'я зі Спасівки. Вирвався з татарської петлі. Бідне, змучене, що аж жаль дивитися. Небагато міг я розвідати, зараз і заснуло». «Зварив, братіку, їсти?» – запитало кілька голосів. «Та трохи зварив», – каже непорадний, оглядаючись заклопотано на козаків. «Не сподівався тільки гостей. Я готував на 5, а вас, слава Богу, чи не 50. Вгадав, отаманом будеш. Дали б нас 50. Стрінули по дорозі ватагу Тріски Остапа, знаєш, та й з'єдналися». «Як не знати? А де ж він?» «Здоров, Семене», – обзивається Тріска, злізаючи з коня. «Ну не турбуйся, решту доваримо самі та й наїмося». «Хіба ж ви цілу ніч їхали? А вже ж, від вечора до тепер». Козаки поглянули на сонце. Воно ж уже підійшло високо і озолотило своїми променями степ. Від того стали роса випаровуватись. Козаки розсідлували та припинали коней, відпинали казанки, збирали паливо і заходились коло варіння каші. Поклали на 2 розсохатих колисках списи і повішали на них казани. Вогонь розгорівся з усією силою. Тепер стали козаки підходити тихо до Павлуся і придивлятися до його блідого лиця. Між тими козаками був старий січовий дід Панас. Йому було 80 літ зроду, та хоч час було спочити старим костям, у якому зимовику він не давався старості і волочився з козаками, граючи на бандурі та розвеселяючи їх грою та співом. Приставав від одної ватаги до другої, і всюди його приймали. Правда, що не годен був шаблею гаразд вимахувати, зате стріляв з рушниці так, що птиці під час льоту не промахнув. До того він знав лічити рани зіллям, та через те радо його приймали до гурту. Його знала ціла Україна як такого, що знає, як заворожити кулю, щоб у нього не влучила. Бо й справді, дід Панас товаришував у походах у Крим, в Польщу, в турецьку та волоську землю, був не одній біді, а ніколи жодна куля, ані шабля його не дряпнула.
Не зважав на свою старість, голив чисто лоби, бороду, заплітав по-молодецьки свого сивого чуба і довгий на аршин вус, що 2 мітлами звисав аж на груди. «Чи ти йому промив рану?» – питає дід Панас Семена. Промив водою і приклав листків. Це пусте. Рану промивай горілкою, бо вода нечиста бува, та ми побачимо, як прокинеться. То кажеш, Спасівка в попелі? Питає один козак. Либонь, що так. Я бачив сьогодні на світанку велику пожежу з цього боку. Хлоп'я говорило, що Спасівку спалили татари, решти не допитався, бо хлопець заснув. Козак зажурився і похнюпив голову. Ну, а ти чого? Не питай. Я ж і сам зі Спасівки, там батька матір залишив. Семене, а як хлоп'я називається? Не встиг спитати. Козак присів біля Павлуся і став до нього пильно приглядатися. Стій, козаче, так не можна, каже дід Панас. Наврочиш хлопця, то й умре з того. Ось йому сонце в лице світить. Зле, йому холодка треба. Дід Панас приніс 2 колики, застромив у землю і розвісив на них свитину, щоб заслонити голову сплячої дитини. Чи у вас, діду, були свої діти? Чому питаєш? А тому, що ви заходитесь коло нього, мов пістунка. Хіба ж це не наш брат, не козацька дитина? Хто знає, що з нього виросте? Тоді й спасибі скаже. Та я питаю вас, чи були у вас діти? А хоч і були, то що? Тепер нема своїх, та хай і чужими попіклуюся. Що ви, люди добрі, таку нерозумну балачку завели, обізвався один. Яке діло кому розпитувати? Це ж не по-козацьки. Не питай, а на вус мотай, чого тобі треба. Нам би краще ось танець завести, повеселитися. Хто зна, що буде завтра? Ну, та діду, замість дітей лікувати. Шквар дещо, щоб аж жишки задрижали. Та я прошу вас, товариші, не дуже вигукуйте, щоб хлопця не розбудити, говорив уже сердито непорадний. Який нам чорт до твого хлопця? Сховай собі його за пазуху або де-небудь, степ широкий. Дід Панас присів осторонь та й став підстроювати бандуру. Він затягнув козацьку стару думу. Козаки його обступили довкола і уважно слухали. Той, що хотів танцювати, був незадоволений цим, переступав з ноги на ногу, чухав потилицю і спльовував крізь зуби, але перебивати не смів, а далі відійшов на бік і ліг у траві. Дума була довга сама собою, та коли її став дід витягати та переплітати грою, вона вийшла ще довша. Настала тиша, гамір замовк, усі слухали. Від монотонного співу деякі стали дрімати, не виспавшись уночі. Дід закінчив, ударивши ще кілька акордів. За той час і каша зварилася. Порозбирали казани. Кожен вийняв з-за халяви ложку і голосно сьорбав, дмухаючи в кашу. Дід Панас був з себе радий. Ось чого він доказав своєю піснею. Заспокоїв козаків, що було вже починали сваритися. А той козарлюга, що так хотів танцювати, хропів у траві. Чому йому танцювати забаглось? У животі горкотить, аж гримить, цілу ніч не спав, а він танцював би. А хіба ж ти його не знаєш? У нього така вдача, що й у могилі танцювати буде. Раз були у поході, його поставили на сторожі. Усі були помучені, кожен був радий, що приліг у траві, а він не витримав та й, підсвистуючи, пішов на присядки. А з ворогом теж любить потанцювати бравий козак, та й хропіти уміє неабияк. Ану, Петре, скажи щонебудь. Твій язик не любить дармувати. Не можу, братчики. А то чому? Кашу їм. Хіба ж не можна їсти й говорити? Можна, та не при каші. Каші шкода. А хіба ж воно як? От недотепний. Сказано, мовчи, язичку, їстимеш кашу. Балакати будеш? Кашу відберуть. Всі засміялися. Не бійсь, не відберуть. Ось ти щонебудь збреши та душу розведи, а ми всі подбаємо, щоб у тебе каша осталася. А знаєте ви, братчики мої любесенькі, від чого каша гаряча? Від чого? Еге ж. Ніхто не відповідав. Кожен задумався, яку дати б відповідь, аби й дотепно і не по-дурному. Воно щось утім є, коли Петро таке загадав.
То дуже штудерна голова. Ніхто не знає, та від того, що на вогні варилася. Овва, буцімто ми цього не знали, то не жодна штука. А чого ж не сказали, коли знали? Воно, братчики, так. Я тобі покажу коня та питаю, це кінь, правда? А чому він кінь? А може бути й кобила? Може, але воно тому кінь, бо має 4 ноги, хвіст, гриву, вуха, і можна на нього сідати. Ти щось нині недотепний, тобі спати хочеться. У тій хвилі Павлусь прокинувся і сів на лежанці. Того лише ждав Петро Судак, який щойно балакав про коня. Він підійшов до хлопця. Ти, хлопче, зі Спасівки, це я знаю. Та чи знаєш ти Судаків у Спасівці? Як не знати? Це мій рід, я Павло Судак. Братіку мій рідний, заговорив Петро і кинувся хлопця обіймати. Ти й не пізнав мене, я ж Петро. Павлусь дуже зрадів. Скажи, Павлусю, чи живі батько-мати, сестра Ганя вже, мабуть, велика буде, та й ти виріс неабияк. А що дідусь Андрій? Батька й сестру в ясир узяли, дідуся і маму вбили на моїх очах. У Петра показалися сльози на очах, і він їх обтер, аби ніхто не бачив, та перехрестився. Як же ти втік? Розкажи. Павлусь розплакався. Козаки обступили їх, і він став розповідати всі свої пригоди. Ось чого Петро сумний був, мов сова в полудень, говорили козаки. Тепер, панове товариші, нам би подумати ось що, говорив Тріска. Татарва недалеко, вона тепер вертається з тим, що награбила. Чи не скочити б на них та зненацька та перерізати, а добичу відбити? Воно б гаразд було, обзивається хтось з гурту. Тепер татарин, як спутаний кінь або свиня, що добре наїсться. Він неповоротливий, а воно б пішла слава, що ми відбили християнські душі з ясиру. Дайте і мені старому слово сказати, говорив дід Панас, а відтак, коли моя мова вам не до ладу, то вже робіть, як знаєте. Говори, діду, говори, гукали. Воно було б гарно, та й по-молодецьки, ось так злетіти на татарву та відбити добичу. Та ось воно говориться, не скачи у воду, як не знаєш броду. Ми не знаємо, скільки поганців є. Я гадаю, що їх буде більше, як нас. Коли б менше, вони б не наважилися нападати на Спасівку. Там були славні лицарі, січовики, а було їх багато. Ну, коли б так ми напали на Спасівку, то як нас є 51, ледве чи вийшов би хоч один живий. Правда, діду, твоя правда. Це би все гаразд розвідати, а тоді, коли можна, то помагай Боже. Коли ж покажеться, що ні, то годі починати, бо було б нерозумно йти так на заріз, як з цього нічого путнього не вийшло б, а вам би насамперед розвідати. Пошлімо кількох. Добре, гарно. А друге діло таке. Наші коні хай спочинуть. Цілу ніч їхали, знемоглись, відпочити треба бодай до полудня. Татарин, навантажений добиччю, лізе мов рак. Його не штука здогнати, хоч би й завтра, не втече. Ось так і зробимо, гукали козаки. Спочиньмо, а відтак побачимо. Всі згодились з тим, що говорив дід. Вони напоїли коней і полягали в траву, що досягала декому по пояс. За той час дід Панас перев'язав як слід рану Павлусеві і ліг біля нього. Павлуся нагодували кашею, і він заснув знов. Один непорадний зостався на сторожі, ліг на могилі з рушницею і закурив люльку. Сонце підходило вище і стало припікати. На небі не було ні одної хмарки, а ті, що зранку зібралися з нічної роси, позабирав вітрець і поніс далеко. Розділ 8. Навкруги царювала тиша. Здавалося, що тепер від променів сонця степова трава сама з собою розмовляє, бо щось заодно у ній бриніло, як це буває в літню спеку. Непорадний, звернений головою в сторону Спасівки, помітив незадовго, як хвилювала трава, а далі побачив татарина на коні. Татарин їхав поволі та все заглядав за слідами, куди рано проїжджав Павлусь. Від того часу потоптана трава вирівнялась, роси не стало, і слід стерся. Тому татарин так поволі проїхав ту віддаль, яку Павлусь проминув ще рано. Непорадний сховався в траву, аби його не помітив ніхто,
і пильно зиркав за татарином. Коли він наблизився до могили, Непорадний держав уже на поготові рушницю. Татарин приїхав аж над саму річку і зліз з коня. «Тепер пора», – шепнуло Непорадному в душі, і він став прицілюватися. Татарин прив'язав коня до куща, а сам пішов у брід на цей бік. Але Непорадний відразу поклав рушницю біля себе і став мерщій назад зсуватися з могили вниз. «Дурень я, та й годі», – подумав, наближаючись поза могилою до свого логовиська. «Чи то штука на таку віддаль татарина вбити та й товаришів розбудити? Я його живого впіймаю». Він вмить відв'язав від сідла свій аркан і скочив за могилу так, що татарин його не помітив. Непорадний митець був арканом орудувати. У цьому була ціла його важність. Ніхто з товаришів не пам'ятав, щоб Непорадний не втрапив. І славний був у нього аркан, весь шовковий, тонкий і дуже міцний. На аркан ловили козаки ворога, коней, а коли траплялося, то й дику козу, судака. Непорадний аж усміхнувся, беручи свій інструмент у руку. Затягнув на аршин петлю, а відтак на таких самих віддалях поскладав увесь аркан. Один кінець держав цупко в лівій руці, а вправо взяв петлю зі складками мотуза. Приготувавшись так, він, ховаючись поза могилою, слідкував, що татарин робитиме. Татарин підкрадався до обозу, як кіт. Він ще коли сидів на коні, бачив, що козаки спали, мов мертві, що сонце пекло їхні голови, і знав добре, що коли людина спить на сонці, то має важкий сон, наче б зачаділа. Такий нелегко прокинеться. Йому блиснула думка в голові зайти сюди і порізати всіх, мов баранів, поки один видасть з себе голос. Задум татарина можна було розгадати з його роботи. Хлоп високий, плечистий, він засукав рукави своєї свитки, поправив шапку і витягнув з-за пояса довгого ножа. Ніж заблищав проти сонця, мов срібло. Татарин поправив ще щось на собі і взяв ніж у зуби. Цю хвилю використав Непорадний. Повернувся до татарина боком, розставив широко ноги і махнув правою рукою. Аркан фуркнув у повітрі, став блискавкою розгортатися і впав на голову татарина у хвилю, коли той брав ножа з зубів у руку. Петля вхопила його впоперек. Коли перша штука з арканом є потрапити петлею як слід, то ще більша штука тягнути аркан так, щоб петля засилилася, а пійманий, щоб не мав часу розмотатися. Легше це зробити, коли пійманий на бігу, тоді він сам засиляється. А тут татарин стояв на місці, і треба було його засилити. У Непорадного бігали руки, як у ткача. Він великими куснями стягав аркан до себе, а відтак сіпнув з усієї сили, і татарин упав горілиць на землю. Миттю прискочив до нього Непорадний і вхопив лівою рукою за горло. Настала скажена боротьба. Татарин, пійманий в петлю, випустив з руки ножа. Він став пручатися і вивернувся настільки, що мав вільні руки. Непорадний зміркував, що татарин дужчий за нього. Гукнути б товаришів, що помогли. Знову би його прозвали, та ще й насміялися. Ні, мусить собі сам дати раду. Скрутив татарина з усієї сили. Обом налилися кров'ю очі. Важко дихали один на одного, а жили на руках понабрякали, мов мотузки. Татарин придавив Непорадному руку костистою щелепою до грудей так сильно, що вона аж заболіла. Хотів її висмикнути, та не міг. У цю хвилю вихватив татарин із-за пояса Непорадного гострий ніж. Саме тоді Непорадний вирвав свою руку і схопив татарина за руку, в котрій той держав ножа. Ще хвилина, і Непорадний зацілив з усієї сили татарина кулаком межи очі. З носа ж бухнула кров. Татарин втратив пам'ять, а відтак, поки отямився, вже був зв'язаний на руках і ногах. Непорадний устав з землі і так важко дихав, що йому аж дух захоплювало. «Гей, козаки, уставайте!» – кричав захриплим голосом. «Маємо гостя!» Одні козаки посхоплювалися з трави. Кожен був заспаний і не міг зараз очунятись. Яскраве сонце освітлювало їх, протирали очі та лягали знову. Другі, повстававши, ходили один поза одного сонні.
Та що ж ви, перепились чи що? Кажу, татарина піймав. Найскоріше отямився дід Панас. Він перший прийшов до непорадного. «Гей, діти, пробудіться!» – гукав дід. «Воно не жарти. Один татарин уже тут, а за хвилину може їх бути більше». Непорадний поспішив до татарського коня, бо то була його воєнна здобич. Козаки стали сходитися. Татарин прочався з усієї сили. «Хіба у нас ножа немає?» – гукав один козак, виймаючи ножа із-за халяви. «Чого ж з ним воловодитись?» «А не сором тобі зв'язаного різати», – каже дід Панас. «Живий все ж більшу ціну має, ніж мертвий. Не руш його». Козак відійшов, сплюнувши. Дід Панас наблизився до татарина, котрому кров текла з носа і заливала уста. «Якби воно помогти, щоб не околів», – каже повагом Тріска, – «його язик може нам придатися. Принесіть, хлопці, води, а ти, діду, роби, що знаєш, щоб татарин живий був». Принесли води. Дід присів до татарина і обмивав йому кров з лиця. Татарин закляв по-татарськи і заскриготів зубами. Дід Панас знав татарську мову і каже: «Послухай, небоже, хочеш бути живий, то говори правду, про що тебе буду питати, а то буде з тобою лихо. Козаки не знають жартів, не то, щоб тебе вбили, ще мучитимуть спочатку». Татарин знов став злитися і страшно проклинати. «Що він каже?» – питали козаки. «То ж то й біда, що нічого не каже. Ти мені кажи зараз, скільки вас було цієї ночі в Спасівці, і де тепер твій кіш буває?» Татарин ні слова, лише відвернув голову набік. «Ану, що промовить, коли гарненько попросимо?» – говорив один козак, наближаючись з розжареним залізом. «Я заздалегідь приготував. Трохи припечемо п'ятки, то скаже, все виспіває. Подержіть, хлопці, ноги». Козаки підняли татаринову ногу вгору. «Не дай пекти ноги», – каже татарин до діда, – «я все скажу». «Лишіть його, хлопці», – каже дід. «Ну, говори, а не дуже бреши». Ми були цієї ночі в Спасівці. В нашому загоні було 400 чоловік. Ватажкував наш славний Мустафа-ага, син Ібрагіма ханського Давлетгірая. Ми пішли на Вкраїну на свою руку грабити і брати ясир. Що зі Спасівкою сталося, чи багато взяли бранців, я не знаю, бо я стояв за частоколом на сторожі, а відтак погнався за якимось хлопцем. Чи варто було за хлопцем гнатись? Так приказав ватажок, значить, ніхто не смів утекти. Ми знали про Спасівку, що там живе багатий люд. Це донесли нам крамарі, татари. На це село ми давно збирались. Де тепер наш кіш, я не знаю. Мабуть, додому повертається. Тріска уважно прислухався до тієї мови, бо розумів її. «Багато вас перебули в Спасівці?» – питає. «Не знаю. Я в Спасівці не був, а за частоколом сторожив». Тріска мотав усе на вус і підсміхався, бо вже мав у голові готовий план, що йому робити. Треба до татар приблизитися, а вночі на їх кіш напасти. Вони ще не будуть далеко, бо з грабежем та з ясиром йдеться поволі. «Аллах! Аллах! Аллах!» – заревло з усіх боків, аж луна степом пішла. Козаки усі розкочились від татарина і кинулись до зброї. Дивляться, а їх з усіх боків оточили, більш як 100 козаки. «Чорт батька твого!» – сердяться козаки. «От як налякали!» «Ха-ха-ха!» – сміялися ті, що тепер прийшли. «Правда, що налякали?» Попереду виїхав сотник Андрій Недоля на буланому турецькому коні. «А у вас, до біса, який звичай? Вас би слід палицями. Збились, мов вівці, над сіном, та й про світ забули. А де вартові, де сторожа?» «На якого біса нам удень сторожі?» – обізвався Тріска. «Хіба ж ми посліпли?» «Видно, що посліпли і поглухли. Ми під'їхали під самісінький обоз, а ви ніч чирк. Вам би чабанами бути, а не козаками, тьху, крамарі, татари не торгують». Трісці кров підступила до голови через таку зневагу. «Ти не гримай», – каже і вдарив рукою по шаблі. «Ти нам не кошовий, забирайся і к чортові, степ широкий. А нам саме тут подобалось. Як тобі тісно, то забирайся до лисого полуднувати». «Побачимо», – гримнув Тріска, витягнув шаблю. «Годі, люди добрі»,
обізвався дід Панас. Татарин на спині, а ви сваритеся чорт зна чого. Ну, здорово, Андрію сотнику, злазь з коня, будь нашим гостем. Ти, Остапе, сховай свою шаблю для кого другого. Я вас обох знаю. Гарні ви люди, а битись не дам. Хіба коли воля, то зарубайте мене першого. Дід став між ватажками. Вони охололи і заспокоїлись. Недоля зліз з коня і віддав його молодому козакові. «Ну, не серця надто», – сказав Недоля і подав трісці руку на згоду. «Ось так і гарно», – обізвався дід Панас. «Звідкіля Господь привів? Що тут у вас сталося?» – питає Недоля. Дід Панас розповів йому все. «Гаразд, хлопці, робота буде, лише коні трішечки спочинуть. Як тебе, товаришу, звуть?» «Я Остап Тріска, ватажок». «Ось і добре», – каже Недоля, – «вип'ємо на згоду». Він добув пляшку і чарку. Випили разом з дідом Панасом. «Пристаєте, панове козаки, під мою руку», – гукнув Недоля. «Нема що говорити, а треба пристати», – каже дід Панас. «Хай буде один ватажок, бо де дві газдині, там хата не метена. Сотника Недолю я знаю добре, кажу вам, бравий козак». «Хай буде і він, аби добрий», – гукнули козаки. Недолені козаки пустили своїх коней у річку, а відтак поприпинали пастися. Недоля, узявши Тріску і діда Панаса під руку, пішов з ними на могилу порадитись. Тим часом козаки забавлялися з татарином, і між ними були такі, що знали по-татарськи. Татарин просив, аби йому дали їсти. Йому розв'язали руки, дали чарку горілки і піднесли казанок з кашею. Татарин був голодний, мов вовк, і жваво напихав у себе кашу. Тепер стало йому весело, і він почав розмовляти. «Може тобі показати того хлопця, що ти за ним гнався? Ану, покажіть. Павлусю, ходи сюди». Павлусь, побачивши татарина, задрижав усім тілом, не хотів іти. «Ну, ходи, не бійся, він тобі нічого не зробить тепер», – підбадьорювали його козаки. Павлусь дивився зляканими очима на татарина. Татарин махав до нього рукою і усміхався. «То бач, сину, воєнне діло, до цього треба звикнути», – пояснював один козак. «Зловиш ти його, то ти йому пан, а зловить він тебе, то в ясир пожене». Павлусь справді осмілів. Він став до татарина приглядатися зблизька. Це справді такий, як ті крамарі-татари, що в село заходили. А які вони вчора були страшні. Він гадав, що перед ними ніхто не встоїть, а тут ось спіймав його сам непорадний та зв'язав, мов барана. «Ти налякався вчора?» – питає татарин. Павлусеві перевели ці слова українською мовою. «Ти мене, чорте, стрілою у спину влучив», – каже Павлусь. Татарин засміявся. «Ну, вибачай, це воєнне діло. Я не знав, що потраплю на бігу. А де твій кінь?» «Пасеться. А сідло є? Еге ж. Ти мені подаруй твоє сідло, а я тобі моє дам. Заміняємося та побратимами будемо». Ця розмова велася через перекладача. Павлусь, почувши останні слова, не зрозумів, що татаринові треба. Він знав про козацьке побратимство, але з татарином хіба ж можна? «Міняйся, хлопче, це можна», – кажуть козаки. «Коли треба, то і з чортом покумайся». «Може, він поможе тобі сестру відшукати?» – радив йому хтось. Коли йшло діло про сестру, то Павлусь не жалів нічого, себе самого віддав би. Згодився. Татарин подав руку і дуже радий був. Павлусь уже йшов з сідлом та стрінув непорадного і розповів йому про обмін сідлами. Непорадний його затримав. «Так ти, татарине, сідло міняєш з хлопцем?» «Вже й заміняв». «Еге ж, а ти ж маєш своє сідло? Вибачай, ще моя воєнна здобич. І ти, і твій кінь, і твоє сідло». Татарин нахмурився і люто глянув на непорадного. «Ось що, небоже, тобі не побратимства хочеться, а червінців, що в сідлі заховані, ось що. Ну, признайся, правда? Скажи, чи його коня хлопець забрав?» Татарин мовчав. «От штудерний поганець», – говорили козаки, сміючись. «Якого побратима знайшов? Відтак з легким серцем продав би цього побратима на базарі». Татаринові штука не вдалася. За той час оба ватажки постановили підійти під татарський кіш. Татарин покаже дорогу,
Попереду підуть козаки з Тріскою і стануть татар зачіпати, щоб їх з коша заманити. Тріска зі своїми втікатиме. Татари поженуть за ними, а тут уже стоятиме Недоля і привітає їх гарненько. Коли ж би татари не рушились в погоню, тоді значить, що їх небагато і можна на кіж вдарити. Татарина поведе на аркані непорадний. Такого наказа виголосив Недоля перед козаками і звелів сідлати коні. Розділ 4. У Павлуся забилося серце, коли почув сотників наказ. Він сьогодні побачить те, про що від дідуся стільки наслухався. Побачить, як козацтво стрінеться з татарами, тими страшними чортами, що цієї ночі так лютували в Спасівці. Його огорнув страх. Чи козаки дадуть раду тим чортам? Павлусь дрижав усім тілом, хоч на дворі була спека, і дивувався, що козакам було те все байдуже, наче б на праздник ішли. До нього наблизився брат Петро. «Ти, братіку, вважай, аби де в купу не попав. Держися сотника або діда Панаса. Держи добре коня, пожди, я тобі стремена до ніг приладжу. Поки що подержи мого коня». Петро осідлав татарського коня, на котрім Павлусь утікав, окоротив стремени і, поцілувавши брата, посадив на коня. Обом стали сльози в очах. Петро був відважний козак і не жалів себе. Тепер йому стало ніяково, коли подумав, що його можуть убити, а тоді Павлусь стане круглим сиротою на опіці чужих людей. Хлопцеві саме тепер треба опіки, а йому честь козацька не дозволяє остатись позаду та пильнувати брата. Петро ще раз погладив хлопця і хотів сідлати свого коня. Павлусь вийняв щось з кишені. «Петре, братіку, на тобі». «Що це?» «Ще вчора мама бублики з медом пекла. Я заховав в кишені та з цим і втік. На тобі, Петре, це мама пекла». Його лице скривилось, і він став хлипати. У Петра теж сльози з очей капнули. Він узяв бублика з руки брата і розділив на двоє. «На, брате, разом з'їмо». Держачи так по половині бублика в руках, обидва брати обнялися і плакали, як малі діти. Павлусь похилився з коня і повис на грудях старшого брата, одинокої тепер опіки на світі. Побачив це сотник Недоля і під'їхав ближче. Він відразу зрозумів, у чому справа. «Ти, Петре, останешся при мені між посильними козаками, хлопець теж». Тепер Петро аж зрадів. Сталося, як хотів. Тепер ніхто йому докоряти не буде. Це наказ старшини. А поки що Тріска зі своєю ватагою поїхав уперед. З ними їхав непорадний і вів на мотузі татарина зі зв'язаними позаду руками. Татарин показував дорогу. На самім переді їхали два козаки без списів. На віддалі яких 50 кроків їхав один козак, що мав ватажкові переказувати вісті від передньої сторожі. Ще далі за цим зв'язковим рушила ціла ватага. Татарин указував головою напрям дороги. Передні козаки оглядались час від часу позад себе, а тоді задні козаки показували їм знаками, куди йти. Ватага Тріски вже далеко відійшла, коли Недоля рушив зі своїми. Тріски вже не було видно. Недоля йшов слідом за ними. Він їхав попереду на своїм булані. Біля нього їхали дід Панас з бандурою, Петро і Павлусь. Не говорили нічого. Був полудень, сонце страшенно пекло, і коні й люди попріли від спеки. Земля гуділа глухо від кінського ступання, коні обганялися довгими хвостами та головами від мух, що роєм літали над ними. Передні козаки натрапили на високу могилу, ось уже й Самара недалеко. Один з них зліз з коня і дав його держати товаришеві. І зв'язковий козак, і ціла ватага зупинились. Козак, зігнувшись, прямував до могили. Прийшов під саму могилу і став крадькома, мов кіт, забиратися наверх, лізучи на руках і ногах. Коли потихесенько розгорнув траву на могилі, побачив там лежачого татарина. Це був татарський дозорець. Він лежав на розстеленому кожусі спиною вгору, оперши голову на схрещені руки. Він, очевидно, заснув на спеці, не спавши цілу ніч. Козак підліз ще вище, запираючи в собі дух. Татарин хропів. Козак уперся ногою в землю і витягнув ножа. З-під ноги козака зсунулась земля і зашелестіла, злітаючи з могили вниз по траві. Від того татарин прокинувся
підвів голову і поклав її відтак знову на руки. Навіть сонних повік не розімкнув, ще раз розплющив очі та вже й не зімкнув їх, бо в цій хвилі козак одним махом відрізав йому голову. Татарин і не застогнав. Козак підняв шапку татарина, надів на свою голову і став обережно підніматись та розглядатись навкруги. Перед ним лежав татарський кіш. Коні лежали в траві, за ним стояли рядом козацькі вози. В такий спосіб розставляли козаки свої вози, коли обозували і ховалися за ними, мов завалом фортеці. До возів з другого боку по припинанні були воли, що лежали в траві, а далі стояли татарські гарби поміж татарами. За шатрами пливла ріка Самара. Козак рахував оком шатра. Після цього міг обміркувати, скільки могло бути татар, бо їх не було видно. Усе поховалося в холодку під шатрами. Навкруги панувала тиша. Козак знав, що коли б тепер скочити в татарський кіш, ні один не втік би живцем. Та поки зсунувся з могили, щоби під'їхати до своїх, він побачив, як з шатра вийшли двоє татар і, розмовляючи щось, показували на могилу, де сидів козак. Вони стали туди прямувати. Козак зміркував, що треба вбитого татарина сховати. Він схопив його за руку, потягнув униз і тут сховав його в траві. Та годі було слід затерти, бо від татарина на могилі залишилась калюжа крові. Козакові прийшло на думку прикликати товариша і вдвох, притаївшись, цих татар порізати. Але вже було пізно. Татари, не побачивши на могилі дозорця, затривожились і бігли до могили щосили. Вони скоріше добіжать, ніж товариш. Цілий план пропав, подумав козак і скочив з могили назустріч товаришеві. На могилі вже були татари і побачили козаків. Тепер вони стали приглядатися до крові. Один зараз повернувся в татарський обоз. Козаки завернули коней і пігнали вихором до своїх. Козак, який зарізав татарина, розповів усе трісці, усе, що трапилось. «Біжиш униську до сотника і розкажи, що знаєш. Розвивайся», – командував Тріска. «Списи готов». Козаки стали лавою, познімали списи з ремінців і настовбурчили поперед себе. «З Богом! Уперед!» Козаки рушили спочатку кроком, а відтак підбігцем. Татарин, що прибіг у кіш, засвистав на тривогу. В коші заворушилось, мов у мурашнику. Молодий Мустафа Ага вже сидів на своєму коні і командував. Татари кинулись до коней, миттю осідлали їх і виступили перед кіш, розмістившись за татарським звичаєм півмісяцем. Вони постановили лише оборонятися, нападати вони не хотіли і не могли. Не знаючи, яка у козаків сила, Мустафа наказав запрягати коней, звивати шатра і готуватись у похід. Коли Тріска наблизився, застав татар готових до бою. Як їх середина стояла не рухаючись, оба крила почали завертати кругом, щоби так перетяти козакам дорогу назад. Це зміркував Тріска відразу. Він підвів шаблю вгору і скомандував: «Завертай!» Козаки зупинили відразу коней, повернули назад і стали втікати. Мустафа не хотів пустити їх. Козаків так мало, що можна їх на аркан половити. Йому здавалося, що це вже вся козацька сила, бо більше нікого ж не було видно. Тепер з усіх боків засвистали на татарській стороні бойові свистілки, і татари з пекельним криком «Аллах, Аллах!» кинулись навздогін за козаками. Татарські коні, витягнувши шию, мов гуси в польоті, з роздутими широко ніздрями, гнались так, що животами мало не доставали землі. На них сиділи поганці в сторчатих шапках та вивернених кожухах, похилившись уперед. У кожного блищала в руках шабля. Вони почали козаків доганяти. Віддаль між ними щораз меншала, а тут недолі і не видно. Позаду ватаги їхав Тріска. Нараз Тріска завернув півколом коня і став проти татар. Під час погоні татари замішалися трохи. Деякі їхні коні висунулись трохи наперед. Тріска першому стрічному татаринові відрубав голову. Вона впала в траву, а кінь погнався з татарином далі. Він усе ще держав шаблю вгору, поки не звалився з коня. Нога осталась у стремені, і так поволік його кінь у степ. Біля Тріски збиралася купа татар щораз більше. Він рубав на обидва боки, стеляючи землю навкруги себе трупами. Частина татар зупинилась.
Втікаючи, козаки зміркували, що щось сталося. Один оглянувся і крикнув: «Пробіг, хлопці! Ватажок між татарвою! Хто в Бога вірує, не даймо!» Понад десяток товаришів завернули коней і пустилися тріско виручати. Вони бачили, як Тріска вправлявся, рубаючи поганців. Татари роз'їлися, мов оси, і стали рубати козаків. Небагато їх встигло втекти. Тепер татари пустилися в погоню за іншими. У них були кращі коні. Мустафа заповзявся не випустити ні одного. Козакам стало зле. Татар було чи не 300, козаків осталось всього 40. Вони чекали вже на свою смерть, і кожен молився Богу в передсмертній годині. Татари згуртувались в продовгасту валку і вже досягли втікачів. Під одним козаком кінь спіткнувся і впав, а бідолашного козака розтоптали татарські коні. Тим часом Недоля заходився привітати татар. Він розділив свою сотню на 2 частини і поставив їх лицем до дороги, куди мали втікати Тріска своєю ватагою. Для більшого розгону лишили між собою віддаль 600 ступнів. Татари такі були певні у перемозі, що й не оглядались. Вони гнались уперед, мов хорти за серною. Коли наблизилися до того місця, Недоля дав умовний знак. Козацтво рушило з місця і в найбільшому розгоні вдарило на татар з обох боків. Залунало козацьке «Слава Богу!». Татари не були в змозі зупинити коней і гнались одною збитою валкою. Розгорнутися по боках проти напираючого ворога вони й не гадали. Козаки настовбурчили свої довгі списи і кололи ними завзято збитих у купу татар. Козаки заховали списи, бо з великого розгону списи прошибали татарські тіла, і взялись до шаблюк. Настала така страшна різанина, що її описати годі. У козаків аж руки мліли, а татари замішались так, що один другого рубав. Татари верещали, коні іржали і ставали дуба, а це все заглушив могутній крик з козацьких грудей «Ріж та бий!». Татари вирішили пробитися другим боком і вийти з тої тісної вулиці. Вони рвались вперед, та тут натрапили на нову перешкоду. Ватага Тріски, побачивши, в чому справа, завернула і вдарила спереду. Козаки встигли стільки нарубати татарських трупів, що зробилася з них гребля. Коні без вершників погнались у степ. Ті татари, що йшли ззаду, завернули коней і почали втікати. За ними погнались козаки. Між ними був і непорадний. Він довго не знав, що йому робити, держачи на мотузі татарина, котрого звелів йому сотник пильнувати. Коли його товариші тікали від татар, він тікав разом з ними, поганяючи перед собою і татарського коня. Йому самому смішно стало, що держав татарина, мов теля на мотузку. Було й таке, що він, коли татарський кінь біг швидше, мало татарина не стягнув з коня. Тепер, коли діло повернулося інакше, непорадний не втерпів. Він передав татарина якомусь молодому козакові, велів його з сотникового наказу берегти, а сам кинувся у вир битви. Та ніяк було приступити до того місця, де козаки мордували татар. Непорадно об'їхав другим боком і тут знайшов роботу, яку любив. Татари один за одним вислизали з гуртка і втікали до свого коша. «Ось і на моїй вулиці свято», – подумав непорадний і відіпняв від сідла свій шовковий інструмент. Аркан фуркнув у повітрі і схопив татарина за шию та звалив з коня. Непорадний вийняв шаблю і взяв її в зуби. Руками звивав аркан, поки не доїхав до татарина, та відрубав йому голову. «А в мене піде воно швидше», – говорив біля нього дід Панас, прицілившись і вистріливши в найдальшого татарина. «Якби так хто заряджав вам рушницю», – каже непорадний, – «а то я швидше свій шнурок розмотаю». Вороний погнався вихорем, а непорадний складав аркан, поки знову не накинув його на голову татаринові. Повторив так кілька разів. Багато козаків розпустили теж свої аркани, а деякі стріляли з рушниць. Погром на татар по всій лінії. Непорадний піймав ще одного татарина. Кінь шарпнув, а татарин розняв руки і впав на землю. Татарин встиг розсилити петлю, щоб його не задушила. Над ним стояв уже непорадний з піднятою вгору шаблею. «Не забивала мене, козак! Татарин да гроші, много золота, син Девлет-Гірей!» – лепетав татарин, заслонюючи себе руками. Непорадний стримався.
Це був татарський ватажок. На те вказувала його багата одежа. «Ставай!» – гукнув непорадний. Татарин підвівся, а козак зав'язав йому руки і повів між своїх. Битва скінчилася. На побоїщі лежали трупи людей і коней. Козаки погнались з арканами по степу ловити наляканих коней без вершників. Поміж козаками їздив на своєму коні Недоля, взявшись рукою за бік. «Де Тріска?» – спитав. «Він поліг перший», – відповіли козаки. «Він стримав на собі цілу татарську навалу. Треба його відшукати». Та його вже знайшли. Лежав на дорозі, куди гнались татари, та ледве дихав. Дід Панас уже порався біля нього. У Тріски була порубана голова та поламані ребра й ноги. Сюди приїхав Недоля і зліз з коня. Тріска ще дихав, він відкрив очі. «Прости мені, брате, я тебе обидив», – сказав до нього Недоля. «Аби мені Бог так простив мої гріхи», – простогнав Тріска. «Молітесь, братіки». Він сконав. Сонце вже заходило та освітило своїми червоними променями закривавлений степ. Козаки і їх коні так були знеможені, що тепер не можна було гнати за татарами, що над Самарою кошем стояли. Недоля велів відшукати поранених та зібрати побитих, щоб їх відтак поховати за козацьким звичаєм. Тепер кожний мав свою роботу. Одні збирали козацькі трупи в певне місце, другі копали велику яму, треті відшукували у татар здобич, інші знов пильнували коней. Найбільше роботи мав тепер дід Панас. Закачавши по лікоть рукави, він ходив від одного пораненого до другого і перев'язував рани. Коли вже смерклося, йшла робота при ватрі довго вночі. У козацькому обозі гомоніло ще. Козаки, розставивши вартових з усіх боків, кінчали свою роботу. До Недолі наблизився непорадний. «Пане сотнику, в мене татарський бранець. Чи цей з розбитим носом? Чорт його візьми, невеликий тепер з нього хосен». «Ба ні, я йому обіцяв пощаду, коли правду скаже», – обзивається дід Панас. «То собі його візьми». «Та в мене є ще один бранець», – каже непорадний. «Якого біса тобі з бранцями воловодитись? То якийсь знатний, обіцяв викуп. Давай його сюди». За хвилю привели татарина перед сотника. Це був молодий гарний татарин. Одежа на ньому була багата. «Як тебе звуть?» – питає Недоля по-татарськи. «Я Мустафа Ага, син Ібрагіма, ханського Девлет-Гірея», – сказав гордо татарин. «А я тобі кажу», – обзивається один козак, – «що ти чортів син, а твій Магомет і твій хан чортові братами доводяться». «Не смій, Гяуре, зневажати його світлість хана ханів, бо він вас усіх переріже або в полон візьме», – крикнув люто татарин і затупотів ногами. «А поки ти йому це скажеш, то підеш і к твому дядечкові в пекло», – відрубав козак і брався уже за шаблю. «Тихо», – гримнув Недоля, – «не твоє діло, не твій бранець, тихоне». До сотника приступив молодий гарний козак. «Як засвітає, візьмеш 10 козаків і поведеш цього бранця в Лубни та віддаси його панові полковникові. Розкажеш усе, що було, та не забудь поклонитися гарненько. Гляди, щоб не втік та щоб його приставили живого та цілого». «Ба, а моя винагорода», – каже непорадний, – «це мій бранець». «Добре, скажи тихоне панові полковникові, що винагорода прийде козакові Семенові непорадному. Тобі, Семене, так ліпше, ніж возитися з татарином, мов циганові з ведмедем». «Воно й правда», – заспокоював себе Семен. Він став перелічувати на пальцях, воловодитись з ним, годувати, пильнувати. «А ще тобі при нагоді голову відріже», – докинув хтось з гурту. «Ну, прощай, пане Его», – говорить Семен татаринові, – «поклонись гарненько твому батечкові, ось забув, як його величають, чорт його бери. Та вже ти на мене не серця, воєнне знаєш діло», – говорив Семен з повагою, кланяючись татаринові шапкою. «Та ще спасибі, що ти мені, а не кому іншому попався». Усі козаки реготали, аж за боки й брались. «Цей татарин для нас вартніший, ніж сьогоднішня перемога», – говорив Недоля півголосом до діда Панаса. «Полковник наказав мені неодмінно дістати якого знатного татарина. Від нього, гадає полковник, дізнатися дещо про намір Орди». На те все дивився Павлусь. Він перший раз дивився очима на битву з татарами.
Він побачив те, що дідусь йому розказував, і це показалось правдою. Тепер татари не здавались йому такими страшними, як учора. Козаки сильніші. Коли б так було вчора, не вбили б вони дідуся і маму, не взяли б сестру в полон. І в нього вселилась надія, що козаки відіб'ють ще й тата і сестру. Та коли це буде? Павлусеві бажалось, щоб зараз погнались козаки і розбили татар до решти та звільнили полонених. Про це заговорив він з Петром. «Так не можна, братіку», – говорив Петро. «Пан сотник знає, що йому робити, і так буде, як він хоче. Потерпімо до завтра». Онисько казав, що татарський кіш невеликий. Вони з навантаженими возами далеко не заїдуть до завтра. Здогонимо. Павлусь заспокоївся. Він приліг біля Петра при ватрі і міцно заснув. У козацькому обозі почали вогні пригасати. Все стихло, хіба вартові перекликалися. Козаки посхоплювалися, як тільки на світ стало заноситися. Вони помолились і взялись ховати вбитих товаришів. Яма вже від учора була готова. Позносили козачі трупи і поскладали рядком. Кожен прощався з товаришем. Один козак прочитав над трупами молитву, і тепер складали їх на дно ями так обережно, як мати кладе скупану дитину в колиску. Голови понакривали червоними китайками, біля кожного поклали його зброю, перехрестили і почали мовчки жменями насипати землю. Кожний козак укинув бодай грудку землі. Тепер уже яму засипали землею, обкопуючи її довкола, поки не виросла чимала могила. Татар ніхто не ховав, їх трупи залишили вовкам і воронам. З цієї битви здобули козаки чимало користі. У татар знайшли багато червінців, талярів, піймали більше сотні добрих коней і забрали татарську зброю. А непорадний водився зі своїм татарином і так знемігся, що ледве волочив ноги. Мотус в'їдався в тіло полоненого. Це побачив Недоля. «Семене, та пусти його і к чортовій мамі. Не маєш кращого діла, як його пильнувати. На базарі його не продаси, бо ми людьми не торгуємо». Непорадний розв'язав йому руки. «Іди собі, куди хочеш». Татарин кинувся тепер на останки їди і повилизував усі казанки. Він був знову веселий, мов дитина. «Я б остався з вами», – каже татарин до Недолі. «Про мене оставайся, а чи приймеш християнську віру і зречешся свого Магомеда? Хоч би й зараз», – каже татарин, – «Бог один. Дайте йому, хлопці, зброю і коня татарського». Татарин радів дуже. Він не надіявся такого кінця і почував себе дуже щасливим. Скочив між татарські коні і знайшов зараз свого, обняв його за шию і став пестити. Кінь пізнав зараз свого господаря. «Агов, свато, не руш!» – крикнув непорадний. «Це моя здобич, не дам!» Татарин не надумав пускати коня. Він вискалив зуби і затиснув кулак. «Згода!» – гукнув Недоля. «За цього візьми собі 2 татарські». «В похід!» – командував Недоля. «Прямо на татарський кіш». Розділ 5. Татарські бранці, що були в коші, зміркували зараз, що воно щось робиться, як йони почули свистілку, а татарва кинулася до коней та зброї і вийшла з коша. Бранці догадувалися, що десь недалеко, мабуть, козаки, і в них блиснула надія, що, може, їх визволять. Вони почули татарський бойовий клич та зараз і побачили, як татари почали звивати свої шатра, запрягати вози та татарські гарби. Татари розмістили бранців за їх вартістю. Дівчат та малих дітей окремо, жінок та козаків теж окремо. Усіх стерегли пильно і не розв'язували їм рук. Гіршу частину здобичі вели на мотузках рядом з кіньми. Бідні бранці були дуже змучені і мали велику спрагу. Коли татари розмістилися кошем, кожен бранець приліг на траві, де стояв. Між тими, що йшли пішки, був Степан Судак, Павлусів тато. Без шапки й босий, в одній свитині, зі зв'язаними руками, він приліг на траві. Татари кинули їм, як собакам, якоїсь паляниці, і кожен пішов до шатра. Степан не знав, що сталося з Ганною та Палашкою. Не знав, чи вони живі, чи в неволі. Він волів би, щоб їх убили. При згадці про неволю в нього завмирало серце з болю.
Така неволя гірш смерті, а він лежав тут безпорадний. Лежачи так, він сіпав з усієї сили мотуз та тим ще більше затягав вузол. Даремна праця. Степан повернувся боком, відтак догори спиною і, буцімто, жуючи паляницю, став зубами розмотувати мотуз. На його радість вузол попускав щораз більше. Степан оглядався на вартового і розмотував зубами вузол. В кінці почув свої руки вільними. Не встаючи з землі, він вийняв обережно з кишені ножа і найближчому товаришеві розірвав мотуз. Ніж пішов по руках, а вартовий татарин і не догадувався нічого. Поглянувши на бранців, що лежали вкупі, не рухаючись, він пішов далі. Бранці, однак, не рухались, дожидаючи слушного часу. Та в тій хвилі пригнались в кіш кілька татар і почали щось балакати. Від того в коші наче загорілось, татари сідали на вози і вирушали з місця. Бранці посхоплювалися і гуртом скочили над берег ріки, в Комиш. За ними побігло багато таких, що не встигли розв'язати рук. Татари бачили це, та не було часу їх ловити. Вони втікали з тим, що осталося. Хто не встиг утекти, мусив тепер бігти, мов собака, поряд з татарськими кіньми, а хто не здужав, тому зараз відрубали голову, якщо нагайкою не могли його підігнати. За хвилю осталось лише потоптане місце, де стояв татарський кіш. Утікачі сиділи тихо в комиші, боячись промовити слово. Вони не знали, напевно, що сталося. Може, ще поганці вернуться. Здогадувалися, що була зустріч з козаками, та хто побідив. Настала темна ніч. Довкола було тихо, аж тепер заворушилися втікачі. «Небагато, відай, наших спасівчан спаслося», – каже один, зітхнувши. «От ліпше не говори», – каже Степан, – «бо серце ножем краєш. Моїх усіх, мабуть, у полон забрали, а моїх помордували на очах. Боже, Боже, за що ми так терпимо тяжко?» – стогнав другий. «От мовчи, не стогни, а то ще біду накличеш. Всі ми на однім коні їдемо, усім досталося. Та, либонь, дехто заховався в тернину. Хіба дехто з того боку? Ти бачив, Ясир, а скільки трупів лежало? А якби так були стали всі оборонятися, таки були б не дались. У нас було козацтво. Говори здоров, та хто ж сподівався? Це вночі усе спало. Гей, братіки, здійміть з мене мотуз. У кого ніж? Признавайся». Знайшовся ніж і стали розрізувати решту. «Ах, бодай тебе, руку мені скалічив. А хіба ж я вночі бачу? Братіки, їсти страх хочеться. Ходіть напитися води та за їду вибачайте. Завтра вернемось в нашу Спасівку, то, може, дещо і знайдемо». Пішли всі до води. Вода була тепла, відтак знову в Комиш. Посідали колом, і кожний важко задумався. Всього тому доба, як кожен був щасливий у своїй хаті, серед любої сім'ї, та щастя ніколи вже не вернеться. «Ой, бідний мій синку, що з тобою сталося?» – заплакав один. «Не побачать тебе більше мої очі на цім світі». Кожний, сперши голову на коліна, задрімав. Вже розвиднілось, як утікачі почули якийсь гамір. Усі прокинулись. Один підвів голову з комишу і крикнув: «Наші!» Посхоплювалися. На те місце, де стояв татарський кіш, приїхали козаки недолі. «Гей, козаки, братіки, не дайте пропасти!» Тікачі бігли прожогом до козаків, хапали їх за стремени і плакали з радощів. «Хлопці!» – гукав недоля. «Нагодувати голодних!» Козак добував з торбини, що мав, і подавав. «Коли б вас так передочора Бог приніс був, не було б тої халепи, і хрещений народ не пішов би в неволю. Не журіться, догонимо». У цій хвилі скочив з коня Павлусь і прибіг до батька. «Таточку, тато, де наша Ганна?» Він обняв батька за шию і почав плакати. «Пропала, синочко, пропала», – говорив Степан, хлипаючи. «Татарва піймали і Ганну, і маму». «Маму, ні, її татарин убив, я бачив». «А мене ж, тату, не пізнаєш?» – обзивається Петро. Степан не пізнав спочатку, а відтак обняв старшого сина. «Сини мої, соколи, ось де ми стрінулись». «Гей, люди добрі!» – гукнув сотник. «Хто хоче, беріть коней та зброю і приставайте до нас, нам ніколи часу тратити». Небагато спасівчан вернулося додому.
Хто сподівався кого своїх знайти, той і вертався. Інші взяли зброю татарську і пристали до козаків. До них пристав і Степан. Йому не було до кого вертатися. Тепер недоля оставив одних козаків при таборі, а з другими вибраними погнався слідом за татарами. Слід був значний, бо татари їхали возами. З тими козаками пішов і Степан. Він надіявся віднайти дитину. Козаки пустилися скоком, слід вів до берега ріки. Вже було коло полудня, як передні козаки сповістили, що помітили татарський табір. Недоля казав напоїти коней і відпочити. Тепер уже татарва не втече. Попас тривав недовго, о полудні найліпше нападати, бо й видно, і татарин лінивий від спеки, неповоротливий. Посідали знову на коней і рушили. Татари рушили теж у похід. Вони спішили до Криму. Щоб коней не мучити, козаки їхали підтюпцем. Недоля послав більшу частину своєї сотні далеко вбік. Вона мала об'їхати колом і забігти татарам збоку. Так і сталося. Козаки наближали з двох боків. Вони бачили табір, мов на долоні. Він тягнувся довгим ланцюгом понад берег, наче повзла велика гусениця. Вози тягли воли, а татари на конях їхали збоку. Тепер козаки помчали з усієї сили. Татари побачили їх і зараз вирішили отаборитися возами так, як це робили козаки. Стали підганяти воли батогами і заїжджати на боки, але було запізно. Козаки злетіли на них, мов яструби. Татари не вміли гаразд оборонятися. Деякі з них по одному тікали, та тих половили на аркан. Цілий табір з усім награбленим добром попав у руки козаків. Степан з Петром розглядали поміж возами, де були бранці. На кількох гарбах знайшли кілька спасівських молодиць і парубків. «А де Ганна?» – кричав Павлусь, ідучи вслід за батьком. «Нема її, синочку», – обізвалась одна молодиця. «Ще вчора забрали татари всіх дівчат і малих хлопців на коні і погнали, мов чорти». Степан лише руками сплеснув. Павлусь рвав волосся з голови і страшенно плакав. Уся надія пропала. «Таточко, Петре, просіть пана сотника, хай накаже доганяти. Ми їх піймаємо, певно. Боже мій, Боже, що з Ганею сталося?» Він ще дужче заплакав. «Цить, Павлусю, так не можна», – заспокоював Петро. «У пана сотника інше діло. Проте, хоч би хотів, не піймаєш, вони дуже далеко». У цій хвилі привели впійманого татарина. Павлусь страшенно був лютий за сестру. Він витягнув шаблю і рубанув з усієї сили татарина по голові. Жбухнула кров, і татарин повалився на землю. Павлусь, закусивши зуби, рубав ще та викрикував: «Злодії, пси, чорти! Ви дідуся вбили, ви маму вбили, ви сестру забрали, ось тобі, ось тобі!» Він був схожий на божевільного. З очей сипались іскри, а сам почервонів, мов буряк. У цім татарині він бачив усю орду татарську і мстився на ньому, аж засапався. «Годі, хлопче», – гукали козаки, – «мертвого рубаєш». Справді татарин уже не жив. Тепер Павлусь отямився. Він перший раз убив людину. Йому стало страшно, в очах потемніло, і він зомлів. Його взяв на руки Степан і став відтирати. Хлопець очуняв. Козаки не втратили в цій сутичці нікого. Недоля наказав спочити тут довше. Козаки отаборилися, зарізали кілька волів і заходились пекти м'ясо. Спасівчани, які тут були, порадились і вирішили з возами, кіньми і відібраним добром вертатися вранці додому. Степан випросив у сотника, щоб пустив і Петра. З цього не був радий Павлусь. Він знав заповідання Андрія, що то є татарська неволя, в яку попала Ганна. Кожна дитина на Україні знала, що поганці виробляють з бранцями, як їх продають, мов товар на базарі. І він уявляв собі свою любу сестричку, як її татарин веде на мотузі на базар, як її поганці оглядають та торгують, а відтак везуть у далеку турецьку землю, геть за море, і звідти ніколи їй не вернутись. Він збирався на плач. «Хіба ж, тату, так її нещасно залишимо без помочі?» «Так мусить бути, коли не годен інакше», – каже батько. «От ліпше не рви мого серця, не вона одна». «Чому не можна? Ось ми 3 їдьмо в Крим, то її визволимо». «А знаєш ти, братику, де Крим?» –
обзивається Петро. Там усі три пропадемо, і нас розлучать, та й її не відшукаємо. Пропало. Павлусь затяв зуби і не говорив більше нічого. Вже надвечір надійшла решта козаків з табором. Настала ніч. Козаки полягали спати. Павлусь лежав між батьком та братом і хропів. В обозі затихло. Тоді Павлусь устав потихеньку, надягнув на себе кожушину, взяв сумку з сухарями у брата, його 2 пістолі, мішечок з кулями і ріжок з порохом, припняв свою шаблю і пішов, несучи своє сідло на голові поміж сплячих козаків, прямо до того місця, де паслися коні. Знайшов свого коня і якомога найобережніше виїхав поміж горючі ватри вартових козаків у степ. Від'їхавши на таку віддаль, що його кулею не досягне, він притиснув стременами коня і погнався галопом. Тепер поглянув на зорі і завернув коня на південний захід. Там і Крим лежить, думав собі хлопець, бо покійний дідусь показував йому частенько зорі на небі, по яких і серед ночі не заблукаєш, і хлопець добре собі запам'ятав. Дідусева наука стала йому в пригоді. Ось це великий віз, повторяв собі Павлусь, а ця зоря над нами, то показує північ. Ну, навпроти неї мусить бути південь, і туди він поїхав. Коли Степан з Петром рано прокинулись, Павлуся не було, їх аж заморозило. Вони відразу здогадалися, що завзяте хлоп'я поїхало шукати сестру, а звідти, напевно, не вернеться, пропаде. Коли це сказали недолі, він говорив: як хлопець з цього вийде цілий, то знайте, що з нього кошовий буде. Розділ 6. Хлопець за ці 2 дні освоївся зі степом, і татар тепер не боявся. В нього ж була шабля й 2 пістолі, то не те, як він тікав зі Спасівки. Тепер він уже між козаками бував у поході і бачив, як татар б'ється. Їхав так підтюпцем аж до ранку. Тепер натрапив на якусь річку і напоїв коня та дав йому трохи спочити. Сам з'їв шмат сухаря і поїхав далі, держачись усе південного заходу. Коло півдня він дуже знемігся і захотів спати. Мухи страшенно кусали, і кінь обганявся як міг. Їдучи так, натрапив Павлусь на балку. В балці, в найвужчім її заглибленні, росли кущі, а з-поміж них витікала вода з джерела. Тут був гарний холодок, що аж манив до себе. Павлусь вирішив тут спочити до тої пори, коли трохи перестане пекти сонце. Він розсідлав коня і припняв його на мотузі до куща. Кінь напився води і над потічком пасся. Павлусь з'їв жменю смаженої з салом каші, напився з джерела води і ліг у холодку на сідлі спати. Якийсь час чув, як кінь хрупав траву, як бриніли комахи в траві, перекликались польові коники, а далі і заснув твердо. Прокинувся вже тоді, коли сонце викотилось поза високого берега і заглянуло йому у вічі. Він відразу пам'ятався, де він є. Після здорового сну йому весело стало на душі. Він почував у душі певність, що сестру знайде. Вирішив зараз їхати далі, поки ще ніч настане. Тепер краще було їхати. І кінь відпочив, і він почував себе здоровим і ситим. Вже перед вечором доїхав до якоїсь ріки. Вода пливла між 2 досить стрімкими берегами. Тут і ночувати буде, аби лише гарне місце знайти. Та лише з'явився над берегом, його обсіла хмара комарів, що аж в очі лізли. Від комарів найліпше обігнатися ватрою. Вона і вовка відстрашить, зате татарина може привабити. Треба б десь так у затишку, щоб не видно було. Він узяв коня за поводи, ішов понад берег і пильно розглядався. Тут наглядів 2 стирчачі під берегом на сажень висоти камені, що стояли рядом, лишаючи між собою невеличку прогалину. Недалечко від тих каменів було місце, де можна було коня попасти. Перед тою прогалиною, що між каменями, ріс високий кущ верболозу. Павлуся аж усміхнувся, побачивши таке гарне місце. Зараз привів туди коня і припняв до куща. Потім побіг на берег і почав збирати цілими оберемками суху траву і бадилля. Все те скинув зверху в прогалину між каменями.
Тепер викрасав вогню, запалив віхот сухої трави і пішов поза верболіс у прогалину. Без того не зважився йти. Він знав, що в таких місцях може жити гадюка. Гадюка вдень не страшна, еге ж. Скільки їх сам Павлусь замордував у степу таки ціпком, та вночі то вже не те. Вона вкусить так, що людина або скот пухне, і треба їхати до знахаря. Павлусь не раз те бачив, а тут знахаря немає. І справді, коли Павлусь засвітив у прогалині, зашипіла гадюка, втікаючи поміж кущі. «Вибачай, пані матко», – говорив стиха Павлусь, – що не дав виспатися. Цим разом ступись гостеві, за це вранці спасибі тобі скажу. Павлусь розвів тепер невеличку ватру. Комарів прогнав, оглядаючи своє логовисько, він побачив під берегом печеру і подався туди з віхтем горючої трави. На землі розлазилися малі гадюченята. Павлусь потоптав їх ногами, а з печери вилетіла сова і мало що хлопцеві не струтила шапки з голови. Випаливши печеру, він приніс сюди своє сідло і лагодився спати. Тепер він відчув, що хоче їсти. Він не хотів з'їдати всіх своїх запасів. Забавляючи себе, він збирав потоптані гадюченята і кидав у вогонь. Вони на вогні вертілися, пухли, а відтак тріскали, аж іскри розліталися. Але тою забавкою голоду не заспокоїв. Павлусь міркував, чи не можна б їсти печену гадюку або жабу. Таки жабу ліпше, а в ріці, мабуть, є вони. Якби лише зловити, бо їсти страх хочеться. Можна по птицю вбити з пістоля, та тепер ніч. Нічого не поробиш, треба пекти жабу. Він узяв жмуток трави, запалив і пішов до ріки. Кілька наляканих жаб скочило справді у воду. Хлопець поліз у воду з вогнем, забувши про небезпеку. Такого дива він ще не бачив. Вода була йому вище колін, чиста. На споді виднівся пісок, при світлі біліло тіло його ніг. Аж дивиться, а біля нього щось плеснуло по воді. Він стояв, не рухаючись. Трава горіла ясно, з неї відпадали яскраві іскри на воду, і тут же з шипінням гасли. Павлусь побачив, як надпливла риба. Вона дивилась на Павлусові біля ноги і, повертаючи хвостом і ворушачи зябрами, стала наближатися до них. По дорозі проковтнула плаваючий вуглик та відразу ж викинула його з рота. Павлусь стояв непорушно. Трава догоряла. Тоді Павлусь запустив блискавкою руки в воду і піймав рибу коло голови і впялив пальці в її зябра. Догоряючу траву пустив на воду, його огорнула пітьма. Лише бачив білу рибу в своїй руці, що пручалась на всі боки. «Це, мабуть, краще, ніж жаба», – подумав Павлусь. «Слава тобі, Господи!» Виліз на берег і пішов у свою печеру, де вже вогонь почав пригасати. Павлусь докинув бадилля, полум'я спалахнуло, і він заходився коло риби. Він її зарізав ножем, випотрошив, посолив з усіх боків і поклав на грань. Відтак обертав її на всі боки, поки не спеклася як слід. Павлусь не пам'ятав, чи йому що так смакувало, як ця риба. Тепер помолився, вкрився кожухом і заснув безжурно. Він прокинувся рано від того, що хтось сильно штовхнув його вбік. Розплющив очі і побачив над собою високого чоловіка з люлькою в зубах. Чоловік був одягнений у подертій брудній одежі і мав на голові татарську шапку. На ногах у нього були постоли, обв'язані мотузками. Лице чорне, пожовкле та розкойовджена чорна борода. Не було на ньому нічого, що показувало б, що це козак. Уся його зброя довгий ніж за поясом. «Вставай, козаче, пора в дорогу», – гукнув і сплюнув крізь зуби. Павлусь присів на лежанці і таки налякався. Та ж це, напевно, харциз, розбишака, про який стільки від дідуся наслухався. Одного разу в Спасівці поймали парубки такого самісінького харциза коло коней. Він його бачив. «А хто ви, дядько, будете?» – питає Павлусь і чує, як його серце затривожилось. «Не будь надто цікавий, а то в пекло попадеш. Роби, що велять, збирайсь». «Куди ж ви мене? Побачиш, візьму тебе з собою».
Павлусь схватив миттю пістоль і відвів курок. Та поки встиг вистрілити, Харциз ударив його ногою по руці, і пістоль випав геть з руки. «А диви, жаба, до пістоля береться!» Харциз одною рукою придержував Павлуся, а другою зв'язав йому мотузом руки. «Дядечку, пустіть мене!» – просився Павлусь, аж плакав. «Я так зі страху, бо ви мене страх налякали. Я далебі нічого, я за сестрою шукаю. Її татари в ясир узяли. Пустіть, дядечку, пустіть, Бога за вас молити буду, а то я запізнюся». «Ну, заспокойся, я тобі дорогу до татарів покажу, та вибач, що тебе трохи спутав. Ти, бачу, кусати любиш». Розбишака осідлав коня. Він зараз зміркував, що в сідлі є гроші, бо усміхнувся. Пістолі заткнув собі за пояс, а шаблю шпурнув геть, бо йому такої малої не треба. Павлусь мало не розплакався знову за своєю шаблею. Харциз скочив на коня і посадив Павлуся наперед себе. «Ну, тепер поїдемо до татар». «Дядечку, мене болять руки, розв'яжіть, бо зомлію». «Добре, я тебе розв'яжу, та гляди, якби тобі забагло стікати, або теє, то не прогнівися, а головку тобі скручу, як горобцеві». Павлусь поглянув на Харциза та аж задерев'янів. У того світилися очі, мов у вовкулаки. «Куди ж ви мене везете?» «Тобі кажуть, до татар. Однака наша дорога. Ти за сестрою шукаєш?» «А вже ж, за сестрою, за Ганною. Вона така добра, як ангел. Татари набігли на нашу Спасівку, багато люду піймали, і її теж. А ти?» «Я втік на татарськім коні та по дорозі козаків здибав. Вони відтак розгромили татар і багато наших спасівчан визволили». «Далеко звідси?» «Мабуть, далеко, десь над рікою Самарою. Коли знаєте, дядьку», – сказав по хвилі. «А чого?» «Ви, чоловік бувалий, поможіть мені, будь ласка, сестру відшукати, визволити. Велику заслугу в Бога матимете. До того ж я вам ще гарненько заплачу». «А в тебе є гроші?» «Є, далебі, і червінці, і таляри. Усе те буде ваше, коли Ганя буде вільна». Харциз усміхнувся злобно. «Ну, заспокойся, побачимо». За гроші більше не питав. Він знав, де вони сховані. Павлусь справді заспокоївся. Хоч як Харциз йому не подобався, він собі міркував, що за гроші все зробить. Отож зрадіє, як сестру викупить і визволить та приведе додому. Харциз відгадав задум хлопця і був певний, що він від нього не втече, а буде його держатися, мов реп'ях. Коло полудня натрапили на невеличку ватагу татарських купців, що верталися з Києва в Крим. Було їх не більше, як 20 чоловік. Вони сиділи хто на конях, хто на татарських гарбах, навантажених усяким крамом, волоклися поволі. Вони відразу впізнали Харциза і зупинились. Харциз, в'їхавши між них, почав щось по-татарськи розповідати, показувати на Павлуся. Його взяли татари з коня і стали оглядати. Мацали за руки й ноги, повертали його голову, заглядали в зуби, достоту так, як роблять купці зі скотом на базарі. У Павлуся зародилось лихе передчуття. Він здогадувався, що Харциз продає його татарам. Впевнився у своїм передчутті, коли татарин вийняв гаманець з грішми і став їх лічити на руку Харциза, який не злазив з коня. Він сховав гроші в кишеню і, заговоривши ще кілька слів, завернув коня і подався у степ. «Дядечку, дядечку, чого мене лишаєте?» – оголосив Павлусь. Він хотів за ним бігти. Харциз оглянувся і каже: «Шукай, дурню, сестри, вони тобі дорогу покажуть». Павлуся придержав татарин за руку. «Не втікала, бо зв'язала тебе на мотузок. Твій таго продав тебе мені». «Який він мені у чорта, тато?» – плакав сердито Павлусь, а навздогін Харцизові гукнув: «Продав ти мене, юдо, Бог тебе певно покарає». Павлусь присів на траві і став страшенно плакати. Харциз був дуже задоволений. Добув без труду коня, сідло з червінцями та й за хлопця гроші взяв. Тепер поїде де-небудь у город і загуляє, аж чортам стане заздрісно. Він заспівав, аж луна по степу пішла. Він був такий зайнятий собою та тим, як він загуляє,
що не зважав ні на що. Кілька разів з радощів потягнув коня нагайкою і їхав так до вечора. Був голодний, як вовк, у нього не було нічого, якби так де-небудь поживитися. Аж ось побачив ватагу козаків, що над'їхали з протилежного боку. З ними не дуже радо хотів Харциз зустрітися, аби часом не натрапити на якого знайомого. Про нього недобра слава ходила на Україні. Його знали як потурнака, Харциза, що зарізав би рідного батька. Чимало було в нього гріхів на душі. Він показував татарам дорогу на Україну, крав козацьких коней, хлопців та дівчат, де вдавалося, і перепродував татарам. Тепер наткнувся він на козаків так неждано, що нікуди було втекти. Неодмінно зловлять на аркан або вб'ють з рушниці, а може ще вдасться вибрехатися. На Україні не був уже кілька років, змінився з лиця і, певно, його ніхто не пізнає. Він скинув шапку і став вигукувати «Пугу! Пугу!» То була ватага недолі. Харциз приїхав до нього. «Братіки, козаки, слава Богу, що я з вами стрінувся. Ти звідкіля? Я з татарської неволі втік. 5 літ мене поганці мучили. Та вдалось мені на татарському краденому коні втекти. 10 днів степом їхав, та хіба сирою рибою живився, бо й кресала в мене нема, щоб вогонь розвести. Дайте, братці, що-небудь їсти». «Ну, ладно», – каже недоля, – «будь нашим гостем, дайте йому що-небудь їсти». Козаки подали йому кілька сухарів та сушеної риби. Він, не злазячи з коня, заїдав, аж тріщало. Козаки пильно до нього приглядались. Особливо непорадний оглядав його на всі боки. «Добре у тебе кінь, небоже, звідкиля ти його взяв?» – питає непорадний. «У татарина вкрав, прости Боже гріха», – каже Харциз, усміхаючись. «Пане сотнику», – каже непорадний, – «він бреше, цього коня я знаю, це той, що хлопець на ньому втік, і сідло те саме». Харциз зблід. «Про якого хлопця, каже, ви говорите? Я нічого не знаю». «Ось зараз будеш знати, чортів сину», – крикнув непорадний і вмить закинув йому петлю на голову. Харциз став оборонятись, та відразу кинулись на нього кілька козаків. Його стягнули з коня і зв'язали. «А дивіться, хлопці», – каже один, – «далебі і Петрові пістолі має». «Признайся, душогубе, де ти хлопця дів?» – гримнув недоля. Харциз мовчав. Козаки обступили його кругом і оглядали. «Хлопці, нам ночувати пора. Розпаліть вогонь, а відтак припекти його залізом, поки не скаже правди». До Харциза наблизився і татарин, що тепер пристав до козаків. Харциз мовчав. Він заговорив до нього кілька слів по-татарськи. «Я його знаю», – каже татарин до сотника. «Він потурнак, татарам служить, людей продає. Його звуть Карим». Харциз зблід ще більше, тепер йому амінь. «Еге ж, це той Карий, його ціла Задніпрянщина знає, жінки дітей ним лякають. Ось ти, небоже, знав, де схованки шукати». «Чи ти скажеш уже раз, де ти хлопця запропастив?» – питає недоля. «Я з тебе шкуру зняти накажу». Я продав його татарам-крамарям. «Панове молодці, в сідлі ще є гроші заховані, так як були». «Панове товариші», – питає недоля, – «зробимо над цим безбожником суд. Він зрікся Христа, пристав до нашого найтяжчого ворога, зраджує братів своїх, продавав християнських дітей поганцям. Що йому за це зробити?» «Смерть!» – гукали козаки. Вони готові були кинутися до нього і розірвати на шматки. «Смерті мало», – каже недоля, – «зате його або кіньми розірвати, або на кіл посадити». «Шкода коней поганити таким псом», – каже один козак. «А кола де візьмемо?» «Чуєш, гусейне», – каже недоля до татарина, – «візьми ти його і роби з ним, як знаєш, будь йому катом». Татарин дуже зрадів, аж показав білі зуби. «Я з ним маю давні діла», – каже недолі. «Бери його». Татарин вийняв ножа і наблизився до Карого. Той задрижав і видивився наляканими до смерті очима на свого ката. Татарин дивився у вічі Карому, та від того погляду Карому кров охолола в жилах. Карий згадав щось дуже страшне, наче б людину з того світу побачив. «Пізнаєш мене?» –
цідив слово за словом татарин. Я Гусейн, син Мустафи, пам'ятаєш? Ти клявся бути мені побратимом, на шаблю присягав, а відтак ти зарізав старого батька і ограбив, пам'ятаєш? Ми прийняли тебе в хату, мов свого, а ти зрадив. Козаки дивились на цю сцену. Хто розумів татарську мову, відчував страх, наче двох чортів побачив. Карий сидів на землі, дрижав і не міг очей відірвати від татарина, що стояв над ним, нахилившись з ножем у руці та втупивши в нього свої чорні блискучі очі. «Яку ж тобі смерть зробити, мій побратиме? Ну не бійсь, легенько тебе візьму, по знайомству тебе візьму в свої руки, як мати бере дитину. А може, сам собі вибереш? Як тобі любо? Ти, митець, вигадувати муки. За тебе одного я козакам служитиму вірно до смерті, ось що. Але ти, небоже, в пеклі чортам розказувати будеш, з якою шаною побратим Гусейн відправляв тебе на той світ». Татарин рвонув Карого за волосся і повернув спину до себе. Відтак розірвав на плечах кожушину і сорочку. Карий не пробував оборонятися. Він сидів на землі нерухомий, мов колода. Татарин різанув 2 рази по плечах, а відтак шарпнув зверху вниз і видер довгий шмат шкіри. Татарин був страшний. З закривавленими руками, з затисненими зубами він порався біля Карого, наче б коло барана. Козаки відвернулися, вони не могли на таке варварство дивитися. Карий стогнав, мов недорізаний віл. «Досить», – гримнув Недоля, – «відрубай голову та й годі, не муч його». Татарин поглянув на Недолю так, начебто у нього хотів одняти найбільше добро. Але годі було не слухатись сотника. Він махнув ножем і відрізав голову. Козаки стали розходитися з огидою. Татарин узяв Карого за ногу і поволік у степ. Проклін Павлусів здійснився. Розділ 7. Павлусь, виплакавшись, заспокоївся. Він сидів на татарській гарбі, підігнувши коліна під бороду, і замислився, що йому тепер робити. Татарин підсунув йому шмат паляниці і кухоль молока. Павлусь був страх голодний. Він з'їв паляницю і випив молоко, не знаючи, що воно було від кобили. «Може, воно так ліпше», – подумав Павлусь, – що я між татар попався. Вони мене завезуть у Крим, то, може, й сестру легше знайду. «А куди ви їдете, люди добрі?» – осмілився спитати. «Ми їдемо в Крим, і ти їдеш з нами. Як будеш добрий, то й тобі буде добре». Татари видались Павлусеві якимись добрячими людьми, не такими, як ті, що Спасівку грабили. То були крамарі, такі самі, як ті, що не раз у Спасівку заходили. Хлопець повеселішав і почав татар цікаво розпитувати про все. Він їм сподобався. Через кілька днів освоївся з таким життям. Помагав татарам у всьому і вчився запопадливо татарської мови. Він був понятливий, і татари не могли надивуватись. Інші бранці були якісь недоступні, дикі, все плакали, а Павлусь, вивчивши татарські слова, послуговувався ними в розмові задля вправи. «Ти від нас не втечеш?» – питає його раз найстарший татарин з сивою бородою. «А куди мені тікати? Без коня, без зброї? Мені між вами добре, я й не знав, що між вами такі добрячі люди бувають. Ми купці, то останься між нами, нашу віру прийми. Я ще не знаю, яка ваша віра, а хіба ж між вами хрещених нема? Нема. Ти мусиш зректися Христа, плюнути на нього». Павлусь плюнув би татаринові в очі за таку зневагу християнської віри. «Я перше хочу вивчити вашу мову, а це опісля». «Добре, певно», – говорив татарин. «Коли станеш муслимом, то й вільним станеш, а потому можеш до великої почесті у нас дійти, ти гарний хлопець. Не один з ваших був у нас великим візиром у падишаха в Царгороді». «А що це, падишах? Не знаєш? То цар турецький, дуже великий пан. Знаєш, цар одним словом». «Того не знаю. У нас на Україні немає царів, а є гетьман, а на Січі кошовий отаман. То ще більший. Вашого гетьмана можуть скинути, а вибрати іншого. У нас не так. У нас хто вродиться падишахом чи ханом, то вже й до смерті ним буде».
«А скільки ви за мене заплатили тій собаці?» – питає іншим разом татарина. 20 золотих. «О, так мало», – каже Павлусь, сміючись. «А ти вартий більше? Я був би вам дав за себе в 10 стільки. Хіба ж у тебе є гроші? Тепер нема, а були в сідлі. Той собака Харциз забрав разом з конем. Чому ти нам не сказав цього? Ми були б його отбили. Може, я колись з ним стрінуся? Як він зветься? Ми його звемо Карим». «А чи у вас татарів продають теж?» «Ні, не можна людей своєї віри продавати. За це велика кара. Ось бачите, а він свою віру продав. Він не має віри, ми знаємо його, він з нами торгує». «Такі то й ви», – подумав Павлусь, – «що зі злодіями крамарюєте». Павлусь побоювався, що його теж продадуть в Криму на базарі, і спитав раз проти татарина. «Добрих хлопців ніхто не продає, а держить собі». Павлусь не хотів з цими купцями розлучатися. Він гадав, що з ними їздитиме по цілому Криму, та так і сестру відшукає. Дорога до Криму тривала дуже довго. Навантажені гарби волоклись поволі, а вже кожна переправа через ріку була дуже тяжка. За той час Павлусь підучився татарської мови настільки, що розумів, як до нього заговорили, і знав дещо відповісти. Хлопець вдавав себе до всього охочого, щирого і виконував усі роботи вправно. Татари були ним задоволені і були певні, що він збусурманиться. Хлопець видався їм наївний, розказував прямо, про що його питали. Він розказував їм, як татари зруйнували Спасівку, як він тікав та як потім козаки розгромили татар. Лише не сказав, і це заховав собі на дні душі, що він їде в Крим, щоб рятувати сестру з полону. Коли б не те, він уже давно був би втік, не задумуючись, бо мав для цього багато нагод. Татари дуже здивувалися, коли раз, зустрівши в степу чумацьку валку, Павлусь розмовляв з чумаками, але не просив, щоб ті його викупили та взяли додому. Під час дороги Павлусь пильно придивлявся, куди їхали, старався запам'ятати кожну річку, кожний брід, все те, по чому цю дорогу можна попізнати. Так заїхали аж до Перекопу. Павлусь уперше побачив море, і в нього сильніше забилось серце. Тепер починалася татарщина. Зараз за Перекопом побачив перші татарські улуси. Які ж вони були не схожі на українські села. Чужина аж била у вічі. Павлусеві тепер стало страшно. Поки ще був степ, йому здавалося, що він вдома. Тепер ні сліду по Україні. Його звичайна відвага кудись пропала, і він мало що не заплакав. Проїхали кілька улусів. Ватага й тут тяглася поволі. Татари виходили і придивлялися до них, а дехто розпитував про своїх знайомих, що пішли загоном по Україні. Та купці не знали, що на це сказати. Вони ні з ким не бачилися. Нарешті зупинились у селі Коджамбаку, де була їхня оселя. Сулейман Ефенді, той старий з сивою бородою, що купив Павлуся, був дуже багатим татарським купцем. Він вів широку торгівлю між Царгородом та всіма приморськими містами і Україною. Свої головні склади мав саме в Коджамбаку, тому його оселя мала вигляд малого містечка. Стояли тут рядком кам'яні будинки, звичайні і двоповерхові, були шопи для возів і коней, склади з крамом, а при однім боці стояв великий двоповерховий дім, де мешкав Сулейман. Той дім примикав до великого городу. Усі ті будівлі разом були оточені густим частоколом з 2 ворітьми навпроти. Коли Павлусь в'їхав на той майдан, то йому аж голова закружляла. Такого дива він ще не бачив. Ходило туди багато людей. Досі здавалося Павлусеві, що татарва – то найчорніші люди на світі. Тепер побачив губатих чорномазих з Африки, що звивались, мов чортяки. Їх Павлусь найбільш боявся. Сулейман приїхав на своїй гарбі під самий рундук будинку. Звідси повиходили слуги і низько кланялися Сулейманові. Назустріч батькові вийшов його син Мустафа, який під час відсутності батька завідував цілим його майном. Коли привіталися,
спитав Мустафа батька, показуючи на Павлуся. Хто це? Цього хлопця привіз тобі на гостинець, я його купив. Поклонись новому твому панові, наказав Сулейман Павлусеві. Будь слухняний, як досі, і буде тобі добре. Павлусь скинув шапку і поклонився по-своєму. Мустафа сказав щось якомусь татаринові, той узяв Павлуся за руку і пішов між челядь. Челядь мешкала внизу, горниця була призначена для панів. Павлуся ж тепер помітив, що всі вікна на горі були заслонені густою дерев'яною решіткою. Увійшовши до челяді, Павлусь не знав, що робити. Прийшов найстарший між слугами і став його з усіх боків оглядати. «Ти звідкіля?» – питає по-українськи. Павлусь відповів та дуже дивувався, що цей татарин так добре знає його мову. «А ви, дядечко, теж з України?» – спитав Павлусь. «Мовчи!» – гукнув татарин і вийшов. До Павлуся приступив один невільник-українець. «Ти його так не питай, а то розсердиться та ще поб'є». «Та за якого біса мене бити? Хіба я йому щось зробив?» «Тут б'ють хоч і нема за що. Він, бач, потурнак, то хто його спитає про Україну, він дуже соромиться, бо совість гризе, що покинув Христа і збусурманився. Тому він і злющий такий на нашого брата, мов пес, гірш татарина». «Ви давно тут живете, дядьку?» «Років 5, небоже», – він тяжко зітхнув. «Тут важко жити. Сказано неволя, та тут ще й рай проти того, що в інших. Старий Сулейман добрий чоловік, та його більше нема дома, ніж є. Мустафа гордий і ненавидить нашої віри, а цей потурнак Ібрагім – то сам чорт». «Не пробували втекти?» Невільник усміхнувся сумно. «Поки добіжиш до перекопу, то 5 разів зловлять, а коли зловлять, то або повісять, або в неволю до турків продадуть, а все випарять так, що душа вилазить. А я знаю, що багато люду звідсіля втікає, бо тут і багато є хрещеного народу, то декому вдається втекти. Як вас, дядьку, звуть?» «Остапом Швидким». У тій хвилі вбіг до челядної чорномазий невільник і покликав Павлуся до пана. Павлусь пішов за ним нагору і вступив до світлиці. Вона була проста і мала кілька великих вікон в одній стіні. Попід стіни йшли підвищення, вкриті килимами. Цілий поміст теж був застелений килимами. Стіни були помальовані червоною, синьою та жовтою фарбами в квіти та лінії. На підвищенні сидів Мустафа, перед ним стояв маленький столик, на якому диміла велика, мов кадильниця, люлька, з котрою Мустафа потягав цілі клуби диму, а далі лежали різні ласощі. Павлусь зняв шапку і вклонився. «Приклич товмача», – звернувся Мустафа до слуги. «Не треба», – каже Павлусь, – «я знаю по-вашому». «Чи так? Ну, побачимо. Як тебе звали?» «Павлом Судаченком мене звуть». «Ні, тебе так звали. Ти будеш зватись тепер Гусейном». «Я не хочу, я ще не прийняв вашої віри». «Дурень ти, не прийняв, то приймеш». «Ні, не прийму, і моєї християнської не зречусь. Як приймеш нашу, будеш вільним». «Не хочу ні за що в світі. Я тебе вибити велю. Хоч і повісьте, пощо мені опісля в смолі горіти?» Мустафа засміявся з наївності хлопця. «Кажу тобі, що вільним станеш. Я й так визволюся, коли захочу. А то як? Втечу, та й годі». Мустафа засміявся знову. «А знаєш ти, що в нас втікачам роблять?» «Знаю. Повісять. А як не піймають, то таки пропало. Я хотів тебе взяти до покоїв за слугу. Беріть, куди хочете. Я доти буду добрий, поки мені буде добре». Павлусь навчився говорити з татарами прямо і відверто. Та це не подобалося Мустафі. Він насупив брови і сказав: «Ти, хлопче, зухвалий, як ти до мене відзиваєшся? Хіба ж ви не чоловік?» Мустафа сплеснув у долоні. Увійшов потурнак-наставник. «Цього зухвалого гяура випарити і до конюхів дати». Потурнак схватив Павлуся за руку і повів униз. «У тебе, хлопче, загострий язик, гляди, щоб не відрізали». Внизу в челядній вибили Павлуся так, що зі спини аж кров потекла. У хлопця текли сльози з очей, аж покусав губи до крові, а ні разу не застогнав. Він сів на землі, здригаючись усім тілом. Ось попався.
Гадав собі зовсім інакше, а воно ось що. До нього підійшов земляк Остап. Що ти, небоже, йому сказав, що тебе били? Нічого, підмовляв мене на бусурманську віру, та я не хотів. Я говорив з ним, як з людиною, а то звір. З ними не можна просто балакати, як з нашим братом. З ним треба хитрувати, низько кланятись. Що ж ти сказав? Я сказав, що як мені буде зле, то втечу. Дурень ти, хто ж так говорить? Тобі треба було вдавати покірного, тебе лишили по горниці на послугах. Не хочу, каже Павлусь, найліпше коло коней ходити. Куди ж тебе призначив? До конюхів. Не думай, що то легке діло. Там попадеш під руку такого чорта, що наш потурнак Ібрагім проти нього ангел. Там найтяжче. Остап скинув з Павлуся сорочку і помостив якоюсь маззю його рани після нагайки. Ти, братіку, зле зробив, там тебе замучать. Адже я першої ночі втечу, відповів Павлусь. Дорогу я знаю добре і з коня не впаду. Не роби того, нерозумна дитино. Вони тебе вб'ють або продадуть першому ліпшому татаринові. Ти слухай, будь покірний, то пан тобі простить. Ти вижидай кращої пори. Аж до смерті? Ні, не до смерті. Тут можуть кожного дня надбігти запорожці. От такої хвилі всі християнські бранці ждуть як спасіння. Тоді пора втікати. Скажіть, дядечко, де тут у Криму може бути моя сестра? Її цього літа полонили татари. Скільки їй років? 13 буде. А гарна вона, як намальована. Остап похитав головою. Ледве чи ти її знайдеш. Тут продають дівчат з рук до рук. На всіх базарах їх повно. Відтак забирають до гаремів, а то й в Туреччину з-за море вивозять кращих. А тих базарів тут много. А як би то розвідати, де вона тепер перебуває? На те треба багато грошей. Я їх не маю. Розмова перервалася, бо саме війшов у челядну Ібрагім Потурнак і велів Павлусеві збиратися в степ до табунів. Павлусь встиг лише обмінятися поглядом з земляком. Вийшов на подвір'я. Тут сидів татарин на коні. Павлусеві вказав на коня, на якого велів сідати без сідла. Той татарин не знав української мови і не говорив ні слова. Павлусь оглянув цілу оселю. Хоч страх боліла спина, він дивився на татар згорда. «Допоможіть мені, Господи спаси, і свята покрова, визволитися та козаком стати. Усі ці шаласи я з димом пощу і з землею зрівняю». Павлусь, їдучи майданом, зняв шапку і молився. Коли виїхали в степ, він важко задумався над тим, про що довідався від земляка. Він втратив надію, щоб сестру визволити. Старший над конюхами був уже літній татарин. Він відразу здогадався, що хлопчисько десь дуже провинився, коли його сюди послали. Привітав Павлуся долонею по спині. Спина заболіла так, що малий аж скрикнув з болю. «Дай йому спокій, муйо», – каже татарин, який привів Павлуся. «Його тільки що вибили. Тут іще не так виб'ють, як буде неслухняний». Павлуся примусили доїти кобили, робити каймак, сир та кумис. Не було йому спочинку від світанку до ночі, та Павлусь робив своє діло, слухаючись у всім муя. Биття він боявся, мов вогню, так тривало 3 тижні. Тепер послав його муйо пасти табун. Це вже була легша робота і було більше вільного часу. Павлусь любив коней. Тут обдумував способи втечі. Коня вже вибрав найліпшого, готувався до втечі повільно і розумно. Він став обкрадати конюхів. В одного вкрав ножа, в другого сумку та харчі, у третього вуздечку. Усе те ховав уночі в дупласте старе дерево. При цім був покірний, слухняний, усім служив охоче, так що ніхто його не запідозрював. Павлусь обдумував, чого йому в дорозі буде треба, і зараз те для себе ховав. Одного дня виїхав Сулейманів син Мустафа оглядати табун. Він пізнав відразу Павлуся і прикликав його до себе. «Добре тобі тут?» «Добре, дуже добре. А спина загоїлась?» «Ні знаку нема. То навчився бути покірним?» «Навчився». Мойо визнав, що Павло, так його тепер прозвали, дуже добрий хлопець і слухняний.
Позавтра вернешся до покою. Як накажете? А собі подумав Павлусь, чорта лисого швидше побачиш, ніж мене в покоях. Інші невільники дуже заздрили Павлусеві. Мустафа застав коло коней великий порядок, похвалив усіх і нагородив муя. Настала ніч. Павлусь не хотів відкладати втечі. Або втечу і вернуся сюди з козаками, і усі ті шатра поперевертаю, або мене зловлять і повісять. Довше так жити не можу, а бідної Ганни, мабуть, не відшукаю, пасучи табуни або вислужуючи татаринові у дворищі. Коли всі позасипляли, Павлусь повиймав накрадене добро з дупла, натягнув кожушину, перевісив сумку з паляницями через плече, узяв сідло і пішов між коні. Свого вибраного ще з вечора припняв на мотузі. Тепер осідлав його, перехрестився і вирушив на північ до Перекопу. Павлусь набрався досвіду. Він знав, як зловити в ріці рибу, як застрілити з лука птицю, а ще знав, що таке харциз і як його треба берегтись. Коли б тільки за Перекоп, а там уже степ, а в степу може й козаків зустріти, а ні, то навпростець на Січ Запорозьку. Павлуся не думав про те, що не знає на Січ дороги. Він обминав татарські села і їхав навмання степом. Коли розвиднілось, годі було хлопцеві не стрінути татар у степу. Та вони його якось не чіпали. Дехто й питав, куди він їде. Тоді Павлусь говорив, що його послали у справі, і він має вертатись зараз. Його не спиняли. Та трапився один татарин, що йому не повірив. Він пізнав Сулейманового коня. Павлусь назвав інакше улус, звідки буцімто виїхав. Татарин зв'язав йому руки і повів прямо в Коджамбак, де сподівався взяти винагороду за пійманого втікача. Павлусь знав, що його жде. Йому стало жаль молодого життя, та дарма така вже козацька доля. Про це він багато наслухався від покійного дідуся. Він теж козацька дитина і не гірший від інших. Як гинути, то гинути. Він піде сміливо на смерть з козацькою піснею на устах. Ворог, певно, не побачить його плачу, та він ще вилає всіх татар і їхнього Магомета. Отож татари будуть лютитись, коли він, поки йому відрубають голову, гукне на все горло: «Ви всі свинячі пута, а ваш Магомет – сіла свиня». Павлусеві стало від цього смішно, і він справді засміявся вголос. «Чого ти смієшся?» – питає татарин. «Хіба ж не можна? Ти, певно, не знаєш, що тебе жде?» Павлусеві блиснула в голові спасенна гадка. Він відповів: «Як відрубають голову, то не одну, а дві». «А то як? Хіба в тебе дві голови?» «В мене одна, а в тебе друга, то чи же дві? Хіба ж мені за що? Побачиш, ти, сподіваєшся, плати за втікача. Еге ж, Сулейман Ефенді багатий чоловік і заплатить добре». «Так, як усе?» «Так, як усе. Коли бо ні, на цей раз або голову зітне, або вибатожити звелить. Тобі б язик відрізати за твою дурну балачку», – сердився татарин. «Та не серця, бо я правду кажу. Та одно тебе спитаю, чи ти мене пустиш їхати, куди я вибрався?» «Ні». «Значить, привезеш мене до Сулеймана?» «Етуті». «Ну, добре, мені вже тепер нікуди їхати, а прямо додому». «А хіба ж ти не втікав на Україну?» «Йок, мене послав пан по знахаря. У степу знахар живе. Я знаю його печеру. У мого пана син підліток занедужав. Що не робили, нічого не помагає. Та бранці сказали панові про нашого знахаря, а він мені дідусем по мамі доводиться. Пан Мустафа кличе мене, гладить по голові та й каже: їдь по того славного чоловіка, бери найліпшого коня з мого табуна, хай приїжджає сюди, я його золотом обсиплю, коли поможе. Коли не привезеш, каже, то твоя смерть. Тепер хай буде тому смерть, що мені не дав доїхати. Ну, Мустафа Ефенді гарненько тобі подякує. А ти, певно, брешеш. Незабаром побачиш, чи брешу. Їдьмо скоріше». Татаринові стало страшно. Він знав, що Мустафа суворий чоловік і жартів не знає. Тепер ще Павлусь почав поспішати. «Чому ти відразу мені не сказав?» «Бо мені самому таке нагадку не прийшло», – подумав собі Павлусь, а голосно каже: «Тепер можу тобі сказати все. У нас так, коли їдеш по знахаря для хворого, то ані не оглядайся назад себе.
ані не кажи нікому, куди їдеш, а то вся знахарова сила пропаде і хворому не поможе. Як прийдеш до знахаря, він зараз тебе спитає, а не оглядався назад себе, не казав нікому, куди їдеш. Ти скажеш правду, то він і вусом не поведе, і не поїде. А коли ти оглядався або сказав комусь, куди їдеш, і не признався йому про це, то він поїде, але не вилічить. Тому я тепер до знахаря не поїду, бо коли б збрехав, і він приїхав, а не поміг, то Мустафа Ефенді накаже йому голову відрубати, а мені його шкода, бо кажу тобі, він мені дідусем доводиться і славний знахар, йому 150 літ зроду, борода в нього по саму землю, а вії такі, що ціле лице заслоняють. Казала моя покійна бабуся, царство їй небесне, що він народився з зубами, з оселедцем і з вусами. А як той знахар називається? От цікавий. Сказати б тобі ще, де він живе. Вибачай, не можу. Не радив би я вашому братові до нього заходити. Він з чортякою побратаний і все має кілька чортенят на послугах. Зачурів, значить. Коли до нього наблизиться хто не хрещений, то йому зараз зірвуть голову, а толовище з душею в пекло понесуть. То він, татар, не може лічити, коли так. Тож бо й є, він лічить усіх без розбору, і татари скотів, лише на своїй печері, а дома в недужого. Та чого ми стали? Я розв'яжу тобі руки. О ні, вибачай, я ще хочу жити. Як верну ні з чим, то Мустафа велить голову відрубати. Хай рубає тобі, а не мені, розв'язати себе не дам. Павлусь стиснув коня ногами і став нібито тікати. Татарин таки не лякався. Він Павлуся таки придержав і розтяв ножем мотуза. Еге, татарине, я тебе не лишуся. Ти мусиш поїхати зі мною до мого пана і все гарненько розповісти, бо мені не повірять. Татарин хотів утекти, та Павлусь схопив його коня за поводи і почав плакати. Татарин повірив тепер. Він закляв люто і вийняв ножа. Хочеш мене зарізати? Добре. Мені все одно. Заріжеш ти, то не відрубають голови. Мені з головою ліпше вмирати. Та це тобі не допоможе. Кінь мій побіжить додому, за мною пошлють шукати, і вся правда вийде наверх. Бо мій пан мене любить за те, що я так скоро навчився татарської мови, та ще до вас пристану зовсім. Ну, ріж. Павлусь пустив поводи і наставив шию. Того лише татарин чекав. Він завернув коня і щосили поскакав. Павлусь гнався за ним і кричав: «Аго, чортів сину, завжди!» Ну, слава Богу, відв'язався. Тепер мені до табуна вертатись, бо цей диявол задалеко мене завів. Я знаю, що в татар менше карають, коли бранець сам вернеться з доброї волі. Моя казка про знахаря була добра. Геть татаринові голову замакітрив. Попробую колись удруге, може вдасться. Та й ще не на коні мені втікати, а пішки бур'янами. Павлусь вернувся до табуна надвечір. Коли того дня рано донесли Мустафі про втечу невільника Павлуся та ще про крадіж найкращого коня, він розіслав гінців і назначив кару 100 нагаїв дротяних на спину. А коли від цього не здохне, то продати його першому стрічному татаринові. Але Павлусь вернувся сам. Про це повідомили Мустафу, і він замінив засуд на 20 дротянок і продати. Кару мали виконати в оселі Сулеймана на очах усіх невільників, аби їм відійшла охота втікати. Коли Павлусеві сказали про це, він зовсім не злякався. Ніби нічого й не сталося. Павлусь заснув міцним сном. На другий день рано його привели до оселі. Тут на майдан позганяли всіх невільників. Павлусь поглянув на них і помітив Остапа Швидкого, що стояв у гурті і втирав сльози. Йому жаль було малого земляка. Кару мав виконати Потурнак Ібрагім. У нього була тверда рука. Він вийшов на середину і почав невільникам виголошувати, за що Павлусь буде покараний, що Мустафа Ефенді засудив його спочатку на 100 дротянок, та відтак у превеликій своїй ласкавості зменшив їх на 20. Мустафа Ефенді відчинив вікно і придивлявся, чи його засуд буде як слід виконаний та яке зробить враження на невільників. У тій хвилі в'їхав у ворота якийсь мулла, а за ним кілька багато одягнених слуг. Усі розступились, він виїхав на середину і тут виголосив співучим, трохи гугнявим голосом:
Слухайте, невірні гяури, мій пан, ханський Ібрагім і любимець, нехай йому Аллах дасть довгий вік, звелів у своїй ласкавості спитати вас, невірних українських бранців, чи не знає хто, де перебуває син його милості, Девлет-Гірея, славний лицар Мустафа-ага, що цього літа ходив з загоном воювати з невірними на Україну для слави Аллаха і його пророка Магомета. Хто виявить його місце, стане достойним його ласки і нагороди його милості. Хто ж би це затаїв, може готуватися вже тепер на смерть, бо його обов'язково повісять. Один татарин брався виголошувати те саме по-українськи. Тоді Павлусь виступив перед муллу і сказав по-татарськи: «Я знаю, де перебуває твій пан». Мулла подивився згорда на Павлуся: «Ти не можеш цього знати, бо ти вже тут довше, а це сталося цього літа». Потурнак Ібрагім, зігнувшися в 3 погибелі перед муллою, ствердив, що Павлусь привезений саме цього літа. «Так, ну то говори, а коли збрешеш одно слово, то тобі відріжу язика». «Не тобі скажу, а твоєму панові». Мулла закусив губи. «Цього невільника забираю зараз до його милості Девлет-Гірея Ібрагіма. Відтепер він під моєю рукою». Усі невільники зітхнули. Вони зраділи, що Павлуся обминула кара. «Сідай на коня і їдь зі мною». Тоді Павлусь підступив під дворище і спитав Мустафу: «Чи тепер звелиш бити? Чи ж як вернуся від його милості?» Мустафа стягнув брови з досади. Павлусь засміявся йому в вічі. Він знав, що тепер над ним могуча рука Девлет-Гірея, та що його тепер ніхто не сміє торкнути. Розділ 8. Девлет-Гірей мешкав у столиці кримського хана в Бахчисараї. З Коджамбака треба було їхати туди яких 3 дні. Під час дороги обдумав собі Павлусь, що йому робити далі. Спершу він дуже радів, що уникнув суворої кари, і тепер почував себе зовсім безпечним. Цю щасливу нагоду хотів він використати на те, щоб відшукати і визволити сестру. Він склав собі цілий план, як це зробити. Знав добре, що Мустафа-ага, певно, живий, у полковника, і що його знайдуть, як лише покаже їм дорогу. За це відкриття можна надіятися великої винагороди, а навіть свободи, а тоді вернеться разом з сестрою на Україну. Він і не думав про те, щоб без сестри вертатися, і вірив, що йому Бог поможе сестру відшукати. Коли наблизився до Бахчисарая, побачив щось таке, що досі йому не доводилося чути. Здалека, від сходу сонця, ясніло щось високе з білими плямами на вершку. «Що це таке?» – спитав Павлусь у мулли. «Це гори». Павлусь не зрозумів, бо такого татарського слова ще не чув. Він не допитувався більше. Це пояснив йому другий татарин, що знав українську мову. Павлусь зроду гір не бачив, йому стало страшно. «Хіба ж ми там туди поїдемо?» «Ні, Бахчисарай перед горами». І справді, перед ними лежало місто, столиця татарського хана. Про нього він чув від дідуся і рад був, що його побачить. Дворище Девлет-Гірея лежало по тім боці міста, і випало їхати довгими вузькими вуличками. Домівки великі, оточені високим муром, а вкриті червоною або зеленою черепицею. Поміж дворищами густі садки, з яких уже поспадало листя. По дорозі зустрічали піших і кінних татар. Вони кланялися муллі і сходили з дороги. Заїхали в дворище Девлет-Гірея. Воно дуже було схоже на оселю Сулеймана. Слуги вже сповістили Девлет-Гірея, що мулла вертається з якимсь молодим гяуром, і він вийшов на рундук та замахав на муллу рукою, що зараз до нього вийде. Слуги забрали від них коней, і мулла повів Павлуся наверх до свого пана. «Хай буде прославлений Аллах, мир тобі, могутній пане, мулла твій вірний слуга чолом тобі б'є, салем алейкум». Мулла вклонився низько головою, відтак приклав руку до чола, зігнув її, як лок до грудей, і звідси зробив рукою низький поклін. «Вітає, добрий мулло, що приніс? Алейкум салам. Цей молодий гяур, невільник твого слуги Сулеймана з Коджамбака, говорить, що знає, де твій достойний син Мустафа-ага».
«Приклич сюди українського товмача», – заговорив Девлет-Гірей до чорного слуги. За той час міг Павлусь придивитись до Девлет-Гірея. Це був чоловік дужий та вже старший, з довгою сивою бородою. «Не треба, пане товмача», – обізвався сміливо Павлусь і вклонився низько по-татарськи. Девлет-Гіреєві: «Я сам умію по-татарськи розмовляти. Ти ж недавно між нами». «Недавно, а ваша мова мені подобалась. Гарний з тебе хлопець. Тобі і віра наша сподобається, коли між нами останешся, а тоді жде тебе гарна будучність». «Собача віра ваша», – подумав Павлусь. «Говори, що знаєш про мого сина, та гляди. Коли твої слова будуть правдиві, жде тебе велика винагорода. Коли ж збрешеш, так хай тебе Аллах». «Я скажу всю правду, лише не доповім усього, бо сам не знаю. Я бачив на вічі Мустафу Агу в битві, а що відтак з ним сталося, це знає вже моя сестра Ганна Судаківна». Девлетові це не подобалось. Він насупив брови і поглянув на хлопця так, що тому страшно стало. «Чи ти глузуєш з мене?» «Ані трохи. Вона все бачила, коли б її лише знайти. Вона в Криму між бранцями. Мустафа був у Спасівці, була битва з козаками. Мустафу піймали живого. Де він тепер, це знає Ганна». «Яка Ганна?» «Сестра моя Ганна. Вели її відшукати, вона знає». Павлусь налякався грізного погляду Девлет-Гірея і сказав усе, приховуючи лише одно, що могло спасти сестру. Девлет-Гірей подобрів. Він сплеснув руками і наказав прикликати свого завідчика. «Слухай», – каже йому, – «випитай цього молодого Гяура про його сестру і зараз мені її відшукати між бранцями. Коли б її не було в Криму, то привезти її за всяку ціну, хоч би з кінця світу». Завідчик став випитувати Павлуся про Ганну, про її літа, зріст, волосся. Павлусь розказав так, наче образ малював. «Молло», – каже Девлет-Гірей, – «візьми цього малого до вітальні, і щоб йому нічого не бракувало». Павлусь вклонився в пояс Девлет-Гіреєві і пішов за Моллою до вітальні. «Чи відшукають її?» – питає у Молли. Йому треба було до повного щастя, ще й певності, що сестра знайдеться. «Наказ мого пана – це закон», – каже Молла. «Вони її знайдуть, де б вона не була. З самого Царгорода її привезуть. Мій пан має велике слово не лише у нашого хана, але й у самого падишаха. Щасливий ти, хлопче, що під таку сильну руку попався. Та коли ти сказав би неправду, знаєш, тобі б язик відрізали. Мій пан усіх брехунів і наклепників так карає». «Мене так не покарає, хай лише сестра знайдеться». Оставши сам у світлиці, вистеленій м'якими турецькими килимами, впав навколішки і почав молитися. «Боже наш, я бачу твою руку в цім усім. Я, бідний невільник, пустився навмання, бачачи у цім ціле моє спасіння. Ти вдержав мене і завернув, та це мені вийшло на добре. Мали мене нагайками вбити, та твоя могутня рука спасла мене. Чи гадав я, куди мене твоє святе провидіння заведе? Боже, Боже, не покидай мене, вислухай мою молитву, допоможи мені, у тобі ціла моя надія». Павлусь ревно плакав, а коли заспокоївся, заспівав уперше відтоді, як утік зі Спасівки. Він сам не впізнав свого голосу, так довго його не чув. Тепер жилось йому дуже добре, йому подарували волю, зробили те, чого забажав, виходив, коли хотів, у місто, знайомився з ровесниками з багатих татарських родин, їздив на коні, стріляв з лука та рушниці. Був веселий, і за це його всі полюбили. Девлет-Гірей наказав видати йому гарну одежу, і тепер годі було впізнати в Павлусеві того обідраного невільника, кінського пастуха. Девлет-Гірей повірив словам Павлуся. Він знав від тих татар, що вернулися з походу, що Мустафа справді грабував Спасівку, що відтак була стріча з козаками, і там пропав його син Одинак. Більше татари не могли сказати нічого. Девлет-Гірей і Павлусь побоювалися тепер одного, а коли дівчини не знайдуть. У такій непевності жили 3 тижні, аж одної п'ятниці, коли татари молилися в мечеті, і з ними був сам Девлет-Гірей, появився в його дворищі на запіненому коні гонець з вісткою, що дівчину знайшли і везуть на татарській гарбі.
Молитви не вільно було переривати, тож чекали всі, поки Девлет-Гірей не закінчить її. Гонець розповів, що дівчину знайшли в Анатолії, прибережній місті Криму, що її мали вивезти до Царгорода для якогось турецького баші, та що її вже тоді захопили, як мали сідати на турецьке судно з іншими вибраними бранцями. «Слава нехай буде Аллахові», – проговорив Девлет-Гірей, підносячи руки й очі вгору. «Слава ж тобі, Господи», – сказав Павлусь, знявши шапку і перехрестившись. Татари поглянули на нього люто, та перед очима Девлет-Гірея не посміли йому нічого сказати. «Вельможний пане», – заговорив Павлусь, низько кланяючись, – «дозволь мені поїхати назустріч сестрі. Моє серце так стужилося за нею. Дозволь мені, прошу». «Дати йому доброго коня, та візьми другого», – каже до гінця, – «проведи хлопця назустріч». Зараз вивели осідланих коней. Павлусь скочив на коня, мов птах, і, вклонившись Девлет-Гіреєві, поїхав. Його серце скакало з радості. А старий татарин, дивлячись на нього, подумав собі: славна й лицарська кров пливе в цьому хлопцеві. Коли б його Аллах просвітив та до нашої правовірної віри привернув, придбав би собі іслам славного лицаря і оборонця. Павлусь так чвалав на коні, що утомлений їздою гонець ледве за ним встигав. Вже було коло полудня, як побачили здалека ватагу татар. «Це вони», – сказав гінець. «Чи та дівчина знає, що я тут? Я й сам не знаю, хто ти є. Велів вельможний Девлет-Гірей відшукати і привезти таку дівчину, тому і зробили по наказу». «Я тобі скажу, я її рідний брат», – вимовив Павлусь, а сльози радості покотились у нього горохом. Раз лише блиснуло йому в голові: а може, це не вона? Та зараз відігнав від себе цю злу думку і почвалав щосили. Наблизились до ватаги. Павлусь мало що очей не видивив, так шукав між юрбою дорогу сестричку. Її не було видно. Вона сиділа на возі в товаристві якоїсь татарської жінки, віз був накритий плахтою. Павлусь став біля воза, зупинив його і миттю зіскочив з коня. Татари, побачивши так по-панськи одягненого хлопця, не противилися йому. «Ганю, Ганнусенько, серце моє, чи жива, чи здорова?» На цей оклик Ганна відхилила плахту. Вона пізнала по голосу брата, але, побачивши його в татарському вбранні, не впізнала та здивовано видивилася на нього. «Ганно, сестро, хіба ж мене не пізнала? Братіка свого, Павлуся!» Ганна закричала не своїм голосом і зомліла. Татарка кинулась її рятувати, як знала. Винесла її з воза і поклала на траві. Вона була одягнена в гарну турецьку одежу. «Ганю, голубку, та що бо ти? Я тільки світу обійшов, поки тебе відшукав, моя ластівко, отямся», – говорив крізь сльози Павлусь, та, припавши біля неї, став її пестити та цілувати. Татарка встигла принести води, обіляли дівчину, і вона відкрила очі. «Ну, слава Богу!» – закричав Павлусь. «Вставай, Ганю, поїдемо. Мені з тобою багато говорити. Ось так, ну?» Ганна підвелася і сіла, розглядаючи боязко татар, які її оточували. «Що з тобою сталося?» «Утома, братіку. В тій буді так душно, що нічим дихати. Та я не надіялась тебе або кого-небудь побачити. Звідкиля ти взявся тут?» «Ну, опісля розкажу. Чи ти знаєш по-татарськи?» «Дуже небагато, хоч мені весь час товкли в голову цю татарщину, аж обридло. Били мене, їсти не давали, коли не хотіла вчитися. Тепер не будуть. Слухай, то чого ж ми ждемо? Їдьмо, тобі, може, на коні було б ліпше?» «Ой, так, Павлусю!» – вигукнула Ганна, аж руки сплеснула. «Я вже так давно на коні не їздила. Дати для неї коня», – наказав Павлусь. Один татарин привів їй гарного коника. Павлусь посадив сестру, а сам сів миттю на свого. Тепер їхали побіч. Татарці це не сподобалось. Їй здавалося, що везе знатну особу, жінку, на яку не сміє вітрець подути, а вона, як простий татарський хлопець, на коні гарцює. Давно ми, сестри, не були такі щасливі, як сьогодні. Чи тато живі? Живі. І Петра знайшов між козаками. Де ж вони тепер? В степу. Пішли з козаками. Я від них утік вночі, та й сюди попав, щоб тебе знайти. Тому вже вільні? Ще ні, та ось послухай.
могутній Девлет-Гірей Ібрагім шукає свого Мустафу. То знаєш, той самий Харциз, що зруйнував нашу Спасівку. Тоді над Самарою, де татари з бранцями спочивали, зчинилася з козаками битва. Мустафу піймав на аркан козак Семен Непорадний, та сотник Недоля велів козакові Тихонові відвести його лубенському полковникові. Пам'ятай, сестро, ти вдавай, що нічого по-татарськи не знаєш, тоді покличуть мене на товмача. Я тобі лише для того кажу, щоб ти знала. Може бути, що на товмача покличуть не мене, а кого іншого. Тоді знай, що казати, бо від цього залежить наша воля або неволя, або смерть. Поки доїхали до Гіреєвого дворища, Павлусь розказав їй по дорозі все, що пережив від тої хвилі, коли почули дзвони церковні, як напали на село татари та її схопили. Тепер буде все залежати від їхньої проворності. Павлусь одного лише боявся, але цього Ганні не сказав, аби її не злякати. Коли б так лубенському полковникові впало на думку Мустафу втопити або голову йому відрубати, тоді їм було б амінь. Ганна хотіла розповісти Павлусеві про свої пригоди, та вже часу не було. Вони побачили дворище і, залишивши татарську ватагу, почвалали щосили вперед. Татари погнались за ними стрілою, залишивши гарбу з татаркою. Вона верещала за ними вслід, та це їй нічого не допомогло. Мусила сама взяти віжки в руки і поганяти коней. Девлет-Гірей стояв на галереї і вижидав гостей. Павлусь зняв шапку і ще здалеку почав до нього вимахувати. «Невже ж то ця дівчина так на коні сидить? Справді лицарський народ ті козаки», – говорив Гірей до свого завідчика. Молоді позіскакували з коней і пішли до світлиці. Вклонилися, а Павлусь заговорив так. «Могутній лицарю Девлет-Гірею, приносимо тобі добру вістку за твого славного сина Мустафу. Це моя рідна сестра. Вона його бачила наостанку. Звели її ласкаво запитати, хай сама розповість». Девлет-Гірей розпитував її по-татарськи. Ганна глянула на брата, зробивши вигляд, що нічого не розуміє. «Питай її ти», – каже до Павлуся. Павлусь почав її питати по-українськи. Вона відповіла, як чула від нього, а Павлусь розповів це по-татарськи. «Добре», – каже Девлет-Гірей, – «я зараз посилаю послів з багатим викупом до лубенського полковника. На той час ви зостанетесь моїми гостями. Коли ваші вісті справдяться, жде вас велика винагорода». Коли ж він не договорив, бо сам налякався слів, які мав сказати. «Та тепер житимете трохи по-нашому. Дівчина піде між жінок до гарему. Не годиться і закон не велить, щоб дівчина такого віку ходила з відкритим лицем та говорила хоч би із братом». Павлусь і Ганна переглянулись з жалем, що їх розлучали знову. «Хіба ж не можна нам і словом перекинутись хоч би через заслону?» – запитав Павлусь. Він відчув, як йому перехопило горло. Можна, але здалека. Розійшлися. Її повели між жіноцтво. Павлусь пішов до своєї кімнати, щасливий із того, що йому Бог дозволив дожити до такого дня. Розділ 9. Настала зима. Павлусь здивувався дуже, що не було тут снігу, як на Україні, що дерева все ще зеленіли, хоч деколи і холоднувато було. Та він сердешний збився з рахунку часу і не міг зміркувати, коли буде Різдво. Минулого року такі веселі свята були. Він ходив з хлопцями колядувати, ковзався на санках, а тепер і не знає, коли свято. Те саме думала і Ганна. Їй теж весело було тоді, коли внесли до хати дідуха, як покійний дідусь благословив усіх, як кидали кутю до стелі та рахували рої. Вона вже привикла до гаремного життя. Ой, наплакалась вона, наплакалась. Павлусь непокоївся, чи посланці Девлет-Гірея застануть ще Мустафу живим. Ганна розповіла йому про свої пригоди. А старий нетерпеливився теж. Вже більше місяця минуло, як посланці поїхали, та слух по них пропав. Він знав, що посланцям нічого боятися, що козаки вшанують звичаї міжнародні і не торкнуть їх. Та він боявся харцизяк або татар-ногайців. Ті, певно, не вшанують нікого, а пронюхавши вони гроші, поріжуть усіх, пограбують так,
що ніхто і не дізнається, де ділися. Девлет-Гірей розставив гінців від самого Перекопу, щоб зараз звістили його, коли посланці повертатимуться. Нарешті, одного дня причвалав гонець з доброю звісткою, що Мустафа їде живий і здоровий. Девлет-Гірей звелів сідлати коні і виїхав з цілим почетом назустріч. Коли про це довідався Павлусь, не втерпів і полетів до жіночого відділу. Сторож не хотів його пустити, стали обидва шарпатися. Коли б це був хто інший, сторож неодмінно штрикнув би його ножем. Але цього не вільно було торкнути, бо так наказав пан усім слугам. «Та чорт з твоїм гаремом!» – кричав Павлусь. «Сестру мені приклич, я її мушу зараз бачити». Викликали Ганну. «Ганнусенько, Мустафа вертається, будемо вільні». Більше не говорив нічого. Наказав осідлати йому коня і побіг навздогін за почетом, але вернувся з дороги. Яке мені діло до нього? Добре, що живе, тепер хай зараз здохне за ту кривду, яку нам заподіяв. Чорт їх бери усіх татар. Маму вбили, дідуся, нас замучили. Заждіть, чортові сини, вернусь я ще сюди, може й не раз, та не на посторонку, як невільник, а з козацтвом, як лицар. Заждіть, я ще вашого дідчого хана за бороду скубну, не то що. Так міркував Павлусь, вертаючи до дворища. На дворі вже смеркало, пішов до своєї кімнати і ліг спати. Про вечерю забув, але й заснути не міг. В його голові гуділо, як у млині. Думка думку переганяла, усе перемішувалося. Що буде тепер? Чи вертатися їм таки зараз? Чи переждати до весни? Взимку на степу небезпечно. Можна цілу юрбу вовків здибати, заблукатись та й замерзнути. А тут так скучно жити між татарвою. А що було б, коли б татарин не додержав слова та не хотів пустити на волю? Правда, він їм цього не обіцяв, лише говорив про велику винагороду. Та чи може бути більше добро, як свобода? Коли б татарин не хотів пустити їх на волю, тоді Павлусь уб'є сестру, татарина проколе ножем. Хай його тоді повісять або кіньми розірвуть, все одно. Він сердився, поки не заснув. Вже сонце стояло високо, а Павлусь ще спав. Він прокинувся від гамору, що зчинився на подвір'ї. Пішов до вікна подивитися. Це Девлет-Гірей вернувся з сином. Павлусь пізнав Мустафу зараз. Він сидів бадьоро на гарнім коні і усміхався до батька, котрий аж сіяв з радості. «Бач, який тепер бадьорий», – подумав Павлусь. А на аркані у непорадного то скривився, наче б кислицю вкусив. А що, смакував козацький аркан? Ах, ви чортові сини, колись я з вами ще стрінуся, а особливо з цим паничем, Мустафою Сулеймановим. Ми собі ще поговоримо, і я тобі на гайки-дротянки пригадаю. Та зараз йому стало соромно від тих слів. Це ж негарно. Ось той Девлет-Гірей так поводився з ним, як з сином, а він йому загрожує. Еге ж, бо мене йому треба було. А так, то звав би мене християнським псом, як і інші, вся та погань татарська. Чого вони нас зачіпають, мордують? Хіба ж ми їм заважаємо? Ні, ми стрінемось ще. Павлусь погрозив до вікна кулаком. У тій хвилі його прикликали до Девлет-Гірея. По дорозі зустрів Ганну, її теж туди вели. Стали обоє перед ханом, що тримав сина за руку, наче боявся, щоб його знову не забрали. Ви сказали правду. Тепер я хочу здержати своє слово і винагородити вас. Чого бажаєте? Коли хочете, оставайтесь з нами, прийміть нашу віру, я вас за своїх дітей прийму. Спасибі тобі, могутній пане, нічого не бажаємо, лиш волі, пусти нас. Хіба ж вам зле в мене? Нам то добре, та з Україною нам сумно, хочемо своїх бачити. Хай буде по-вашому, їдьте додому, та не тепер, аж з весною. Кого зимовий степ обійме, тому і не жити більше, оставайтесь ще моїми гостями. Та звели, пане, пописати нам грамоти, щоб нас по дорозі татари не чіпали. А вже ж, дістанете грамоти
і охорону, поки до своїх не доїдете. Тепер, коли ти вільний, подай мені руку, мій друже, сказав Мустафа, простягаючи руку до Павлуся. Мені вже розказували, який ти бравий козак, та одно скажи мені, яким чином бачила твоя сестра, як мене полонили, коли вона була в обозі? Ось я це і хотів сказати, говорить Павлусь. Тепер признаюся, що я збрехав. То я все бачив, а навмисне сказав на сестру, щоб ти її наказав шукати. Без цього не бачити б мені її більше. Хитрун же ж з тебе, небоже, хитрун, каже Мірза, всміхаючись. Ну, я тобі це вибачу, подай мені свою руку. У тій хвилі Павлусь згадав щось. Він почервонів увесь, мов буряк. Йому соромно стало, що забув, що мав сказати. Взяв це за великий гріх. Вельможний Девлет-Гірею, коли ти мене так обласкав, то я про одне тебе прошу, не відкажи мені цього. Хоч би ти сьогодні просив половину мого майна, я цього не відмовлю. Ні, майна я не хочу, але ж ось про що прошу. У Сулеймана Ефенді живе невільник Остап Швидкий, українець, земляк мені. Звели його викупити і подаруй мені. Хіба ж він тобі родичем доводиться? Ні, а лише земляк. То він мені був рідним батьком, коли я у неволю попав. Він завивав мені рани, коли мене зрізали нагаями. Я поклявся віддячити йому, хочу йому волю випросити. Добре в тебе серце, хлопче, сказав Девлет-Гірей. Остап Швидкий, невільник, вернеться з тобою на Україну. Девлет-Гірей велів написати грамоту і послав гінця Коджамбак. У Павлуся потекли сльози з очей.